Шічатання черитамріта Ліла, Глава 6 Звільнення Сарабоми Батачар'ї. В Амріта правага баші. Такур наводить стислий огляд 6 глави. Увійшовши до храму Джаганати читання Магапрабу знепритомнів І Сарабома Батачаря забрав його до себе додому. Тим часом Гопіна свояк Сараобоме Батачарі зустрівся з Мукундою Датою і в розмові з ним дізнався про санніасу чайтанні Магапрабу та його подорож до Джаганатпурі. Люди почули про те, як шичатання Магапрабу знепритомнів і був віднесений додому Сарвабгауме Батачарі, і приходили подивитись на Господа. Так зібрався цілий натовп. Шіланітянанда Прабу та інші віддані в той час відвідали храм Джаганати а коли прийшли додому сарабоми Батачар'ї, ший читання Магапрабу повернувся до зовнішньої свідомості. Сарабома Батачар'я всіх привітав і як найгостинніше пригостив магапросадом. Після того Батачар'я познайомився з Господом Чайтанією Магапрабу і подбав про житло для нього в домі своєї тітки. Свояк сарабоми Гопіната Чар'я доводив, що господь Чайтані Магапрабу це сам Кришна. Але Сарава Бгаума і його численні учні не могли з цим погодитись. Однак Гопіната Чарля переконав Саробому, що ніхто не зможе пізнати Верховного бога особу без його милості. Цитуючи Шастри, явлені писання, він довів, що шитання Магапрабу – це сам Кришна власною особою. Однак Саробома не поставився до цих доказів з належною серйозністю. Почувши цю суперечку, читання Магабрабу сказав своїм відданим, що Сарвабома його духовний вчитель, і все, що він з любові каже, призначене для добра їх усіх. Коли Сарвабома зустрівся з шичатами Магапрабу, він попрохав Господа, щоб той вислухав від нього виклад філософії веданти. Шичатання Магапрабу пристав на цю пропозицію і сім днів поспіль слухав пояснення Сарвабоми Батачарі до веданта Сутри. Однак за весь час Господь не озвався жодним словом. Здивований його мовчанкою, ботачар запитав, чи розуміє він філософію веданти. На що Господь відповів: Пане, філософія веданти мені цілком зрозуміла, але я не можу зрозуміти твої пояснення. Тоді батачар'я і шичитання Магапрабу почали обговорювати авторитет ведичних писань насамперед у панішад і Веданта Сутри. Батачарія був імперсоналіст, але шичитання Магапрабу довів, що абсолютна істина це верховний Бог особа. Він довів, що концепції філософів Маяваді щодо імперсональності абсолютної істини хибні. Абсолютна істина не є ані безособистісна, ані позбавлена. Могутності. Найбільша помилка філософів Маєваді полягає в тому, що вони вважають абсолютну істину безособистісною і позбавленою енергії. Всі веди визнають існування безмежних енергій абсолютної істини. Веди визнають також, що абсолютна істина має трансцендентну, сповнену блаженства, вічну форму. Згідно з ведами, Господь і живі істоти однакові за якостями. Але відмінні за їхнім обсягом. Справжня філософія, що описує абсолютну істину так, як вона є, вказує, що Господь і його творіння незбагненно єдині і водночас відмінні. Отже, філософи Маєваді насправді атеїсти. Сарабома довго розмовляв про це з читання Магапрабу, але, попри всі зусилля Батачарі, він, врешті-решт, зазнав від Господа поразки. Після того шичатання Магапрабу на прохання Саробоми батачар'я 18 способами пояснив вірш Атмарама з Шімадбагватом. Коли хвилювання батачар'ї дещо вщухло, Ши читання Магапрабу відкрив йому свою істинну сутність. Тоді батачар'я сотнею віршів підніс хвалу Господу чайтанні магапрабу і впав перед ним у поклоні. Побачивши дивовижну могутність. Господа читання Магапрабу, гопіната Тачаря і всі інші дуже зраділи. Якось уранці після цієї події Ши Шичитання Магапрабу отримав просад від Джаганати і запропонував його срабомий батачар'ї. Батачар'я, не дбаючи ні про які формальності, одразу ж з'їв цей магапросад. Наступного дня, коли Батачар'я Ши читанню Магапрабу про найліпший спосіб поклоніння і медитації, Господь порадив йому повторювати магамантру Гари Кришна. Іншого дня Батачар'я якось захотів змінити слово у вірші Татейну Кампам, тому що йому не сподобалось слово муктіпада. Він хотів замінити це слово на бактіпада. Ші читання Магапрабу порадив Сарабомі батачарі не змінювати слівші мадбагатам, тому що вислів Муктіпада вказує на лотосові стопи Верховного Бога особи, Господа Крішни. Ставши чистим відданим, Батачар'я сказав: Цей вислів. Двозначний. І тому я волів би тут читати бактіпада. Від цих слів чи читання Магапрабу та інші жителі Джаганатпурі дуже зраділи Так, Сарабом Батачаря став чистим вайшнавом. І інші високоосвічені вчені в Джаганатпурі пішли за його прикладом. Один Наумітамгорачандрам'я Кутаркаркашаям Сарвабомам Сарвабгума Бакті бо ма нама чарат. Я складаю шанобливі поклони Господеві Горачандрі, верховному богові Особі, що перетворив камінносердого сердого сарвабауму боточарію в хибної логіки у великого відданого. Джає Джає Горачандра, Джає Нітьянаннда, Джає Двайтачандра, Джає Гора Бхакта Хвала, хвала Господу читанні Магапрабу. Хвала, хвала Господу Нітянанді Прабу! Хвала, хвала Адвайті Ачарі! Хвала, хвала всім відданим Господа чайтанні. 3. Від Атаранали, шичата Магапрабу, в екстазі, пішов до храму Джаганатхи. Побачивши Господа Джаганатху, від любові до верховного Бога він дуже розхвилювався. Господь Ши читання Магапрабу. Кинувся обійняти Господа Джаганатху. Але, увійшовши до храму, він поринув у такі глибокі почуття любові до верховного Бога, що знепритомнів і впав на землю. Коли шетання магабрабу впав, волею випадку його побачив Сараобома Батачаря. Храмовий охоронець кинувся було до Господа, щоб побити його, але Сарабома Батачаря хутко зупинив його. Саробома Батачаря. З подивом дивився на вроду Господа читання Мапрабу і ті трансцендентні зміни, що їх зазнавало через любов до верховного Бога, його тіло. Шичатання Магапрабу вже довго не приходив до пам'яті. Врешті підійшов час пропонувати Господові Джаґаці просад, і баттачар'я став думати, як зарадити становищу. Шичатання магапрабу залишався непритомним. І Сараома Батачаря за допомогою охоронця і кількох учнів приніс його до себе додому і поклав у освяченій кімнаті. Пояснення. У той час Сараома Батачаря жив з південного боку храму Джаганатхи. Його будинок стояв майже на березі і звався Маркандея Сарастата. Нині він служить за монастир Гангамати. 9. Обстеживши тіло шичатані Магапрабу. Сарабома батачар'я виявив, що його груди не здимаються і що він не дихає. Побачивши стан Господа, Батачар'я схвилювався. Тоді батачаря взяв пучку вати і підніс до ніздрів Господа. Коли він побачив, що волокна вати злегка коливаються, в нього з'явилася надія. Сидячи поряд із Шичатанію магапрабу, він міркував. Це трансцендентні екстатичні зміни, які спричинила любов до Кришни. 12. Суддиптасатвіка ей намаджепрала генітясида бактесе суддіпта бавагай. Побачивши ознаки Суддіпта Сатвіка, Сарабома Батачаря зразу ж зрозумів природу трансцендентних екстатичних перетворень тіла Господа Чайтані Магапрабу. Такі ознаки проявляються тільки в тілах вічно звільнених відданих. Пояснення. Слова сатвіка» Шіла Бхакти Сіданта Сарасваті Такур пояснює так початок цитати. Бакті Расамріта Сінду згадує вісім трансцендентних перетворень тіла піднесених відданих. Іноді віддані їх стримують, і така стриманість має два рівні, що на санскриті мають назву думаїта і джваліта. Дгумаїта – димучий це рівень, на якому невеликою мірою з'являються лише одне-два перетворення і їх можна приховати. Коли проявляються 2-3 трансцендентні перетворення і їх ще можна приховати, але вже з великими труднощами, цей рівень називається джваліта, палахкий. Коли проявляються 4-5 ознак, це знаменує рівень діпта, полум'яний. Коли одночасно проявляються п'ять, шість або всі вісім ознак, цей стан називають «уддіпта» вогнений. І коли всі вісім ознак зростають у тисячі разів і проявляються всі разом, відданий перебуває на рівні «суддіпта» охоплений сильним вогнем. Слова ніття сідда бакта стосуються вічно звільнених супутників Господа. Такі віддані насолоджуються Товариством Господа в чотирьох різновидах стосунків. Як слуги, як друзі, як батьки чи як закохані. 13. Сарвабома Батачар'я розмірковував. В тілі Шичатані Магапрабу проявляються незвичайні ознаки Адгіруд Габави Це дуже дивовижно, як вони можуть проявитись у тілі людини. Пояснення: Адгіруда Баву чи Адгіруда Магабгаву. Пояснено в уджваланіламані рупи госвамі». Шіла Бактісиданта такур» наводить пояснення рупи госвамі. Початок цитати Любовний потяг Ашраї, відданого, до вішаї Господа, стає таким екстатичним, що, навіть насолодившись товариством коханого, відданий вважає свою втіху недостатньою. Тоді. Закоханий має різні видіння свого коханого. Такий розвиток екстазу називається анурага. Коли анурага досягає найвищого рівня і проявляється через зміни тіла, її називають бгава. Однак, коли тілесні ознаки проявляються не дуже виразно, цей емоційний стан називається ще анурага, а не бгава. Коли бгава посилюється, її називають магабхавою. Ознаки Магабгави проявляються тільки в тілах вічних Господніх супутників як оце Гопі. Кінець цитати 14. Поки Батачар'я був занурений у ці роздуми, віддані чайтані Магапрабу на чолі Нітянандою пробу підійшли до Сімхадвари, входу в храм. Там відані почули, що люди гомонять про те, як якийсь мандрівний монах прийшов до Джаганатпурі побачити божество Джаганати. Люди розповідали, що цей санясі, побачивши божество Господа Джаганати, впав непритомний, він ніяк не приходив до тями, і тому Сарабома Батачаря забрав його до себе додому. Почувши це, відані зрозуміли, що йдеться про Господа Чайтаню Магапрабу. На той час підійшов Ші Гопіна Тачар'я. Гопіната Чаря був житель Надії, зять Вішаради і відданий Чайтанні Магапрабу. Він знав, ким насправді є його Господня милість. Пояснення. Магешвар Вішарада був однокласник Ніламбари Чакраварті. Він жив у області Надія в селищі Від Д Янагар і мав двох синів на ім'я Мадусудан Вечаспаті і Васудейва Саробома. Гопіната Чар'я був його зять 19. Гопіната Чар'я колись давно познайомився був із Мукундою Датою, побачивши Мукунду в Джиґатпурі, ачар'я дуже здивувався. Зустрівши гопіната Чар'ю, Мукунда Дата поклонився йому. Ачар'я обійняв Мукунда Дату і став розпитувати про новини щодо Шича чатані магаправу. Мукунда Дата відповідав Господь уже прийшов сюди. Ми прийшли разом із ним. Побачивши Нітянанду Прабу, Гопіната Чар'я відразу поклонився йому. Зустрівши так всіх відданих, він знову і знову розпитував їх про новини щодо господача тані Магапрабу. Мукунда дата розповідав далі Господь Чайтані Магапробу, прийнявши санясу, прийшов до Джаганатпурі і всіх нас привів із собою. Господь Чайтані Магапрабу залишив наше товариство і пішов вперед побачити господа Джаганатху. Ми щойно прийшли і тепер шукаємо його. З розмов людей ми здогадались, що Господь зараз у домі сравобоми батачарі. Побачивши Господа Джаганатху, читання магапрабу поринув в екстаз і впав непритомний, і в такому стані срабомо батачар'я забрав його до себе додому. Саме, коли я думав про зустрічі з тобою, волею випадку, ми справді зустрілись. Спочатку ходімо всі разом додому срабоми Батачарі, і побачимось із Шри Чайтаннію магапрабу. А після того прийдемо побачити Господа Джаганатху». Вислухавши ці слова, Гопінат Ачарія з великою радістю відразу ж узяв усіх відданих і повів додому Сараоме Батачарі. Прийшовши додому Саробом Ми Батачарі, всі побачили Господа, що лежав непритомний. З одного боку, Гопінат Ачарія був засмучений станом Господа, але водночас він був дуже радий просто бачити його. Саробома Батачарія запросив усіх відданих до себе додому. Побачивши Нітянанду праву, батачар'я поклонився йому. Зустрічаючи відданих, Сарвабома всіх належно привітав. Всі були щасливі побачити Господа чайтанню магаправу. Після того батачаря послав їх усіх назад до храму побачити Господа Джаганадху і попрохав свого сина Чанданешвару провести їх. Побачивши божество Господа Джаганадхи, всі були дуже втішені, а Господня Тянанда повністю поринув в екстаз. Господь янане прабу ледь не знепритомнів, і тільки віддані вхопили його і втримали на ногах. Тут священний Господа Джаґати приніс гірлянду, запропоновану божеству, і підніс її Нітянанді Прабу. Віддані радо прийняли гірлянду і коносив Господь Джаганат. Після того всі повернулись до будинку, де лежав господь читання Магапрабу. Всі віддані почали голосно співати мантру Гари Кришну. Перед самим полуднем Господь опритомнів. Читання мапрабу схопився і вигукнув Гарі, гарі!». Саробом батачарія зрадів, що Господь опритомнів, і взяв пилу з лотосових стіб Господа. Батачарія сказав усім: Будь ласка, не гаючись, зробіть полудене умовіння, сьогодні я вас пригощу Магапрасадом, рештками їжі запропонованої Господу Джаганаці. Ши магапрабу та його віддані омились у морі і швидко повернулись. Господь омив свої стопи і сів на килимок, щоб обідати. Сарвобому Батачарі подбав, щоб їм принесли всілякого магапрасаду з храму Джаганадхи. Шитані магапрабу з великою втіхою став їсти. Чайтанні Магапрабу піднесли особливий рис та вишукані овочеві страви на золотих тарелях, і Господь почав обідати в товаристві своїх віданих. 43. Сарообома батачар'я особисто розкладав просад. Господь читання магапрабу попрохав його. Поклади мені, будь ласка, лише варених овочів. Пояснення. Лафрав'янджан це страва з різних овочів. Їх варять разом, а тоді виливають у них соус ченк, суміш підсмажених в маслі спецій, як от окмин, чорний перець та зерна гірчиці. 44 Коржі та страви зі згущеного молока можеш запропонувати всім віданим. У відповідь батачаря склав руки і сказав Сьогодні ви всі, будь ласка, скуштуйте обід таким, як його прийняв господь Джаганат». З цими словами він нагодував їх всілякими пиріжками, коржами та стравами зі згущеного молока. Нагодувавши їх, він злив їм води помити руки, ноги й рот. Попрохавши дозволу у Господа Чайтанні Магапрабу та в його відданих, саробома батачаря з гупінатою ачарію також пішов пообідати. Потім вони повернулись до Господа Чайтанні Магапрабу. 48. Намоуна раянає боліна москара койла, кришне мати растуболігоса і кагіла. Поклонившись Чайтанні Магапрабу, Сарабом батачаря сказав Намоуна я, я схиляюсь перед Нараяною. На відповідь чайтан Немагаперабув сказав Кришне матір асту, нехай твоя увага лине до Кришни. Пояснення. Серед саннясі, людей на четвертому ступені духовного життя заведено вшановувати одне одного словами омнамо Нараяная Я шанобливо схиляюсь перед Нараяною». Так вітаються насамперед саннясі Майваді. Згідно з писаннями Смріті, санясі не повинен нічого ні від кого сподіватись і не повинен вважати себе тотожним верховному Богові особі. Санясі Вайшнави ніколи не вважають себе єдиними з Господом. Вони завжди вважають себе за вічних слуг Крішни, і прагнуть, щоб весь світ набув свідомості Крішни. Через це санясі Вайшнав завжди всіх благословляє словами Крішне матір асту. Нехай тебе сповнить свідомість Крішни. 49. вічара коріло інго джаніло. Почувши ці слова, Сарабома зрозумів, що господь чайтання санясі вайшнов. Тоді Сарабома звернувся до Купіната Чарі. Я хочу дізнатись, яке було попереднє становище Чайтані гааправу. Пояснення Слово пурвашам. Стосується до попередніх життєвих обставин людини. Дехто зрікається світу після сімейного життя, а дехто зрікається зразу, скінчивши учнівство період Брамачарі. Сараобома Батачарі хотів дізнатися про становище Шичатані Магапрабу за часів його сімейного життя. 51. Гопінат Ачарія відповів У навадвіпі жив добродій на ім'я Джагнат. Прізвище його було мішрапорандера. Господь чийтан немага прибув син цього Джаганати Міши. Раніше його звали Вішвамбара Міша. Він також доводиться внуком ніламбарі Чакраварті. Баттачар'я сказав Ніламбара Чакраварті був однокласник мого батька, Магешвари Вішаради, Отож я знав його як батькового однокласника. Мій батько поважав Джаганату мішу Пурандару. Тож я шаную і Джаганату мішу, і ніламбару Чакраварті». Знаючи їх зв'язок з моїм батьком. Дізнавшись, що шичатання Магапрабу походить із області Надія, саробом Абатачаря з великою втіхою звернувся до Господа. 56. Аміні Джадас. Ти природним чином, гідний шани. Окрім того, ти санясі, тож я хочу бути твоїм особистим слугою. Уяснення. Гріхасти, сімейні люди, завжди повинні поважати і всіляко вшановувати санясі. Хоча Сараомо Батачар'я був старший за шичатаню магапрабу, він шанував Господа як санясі і як особу, яка піднялась до вершин духовного екстазу. Тому батачар'я, не сумніваючись, визнав Господа за свого повелителя. Почувши від батачар'ї ці слова, читані магапрабу відразу ж звернув свою пам'ять до Господа Вішну і смиренно промовив до Батачар'ї. Туми Джагадгуру. Ти вчитель філософії веданти, і тому ти повелитель всіх людей світу і їхній доброзичливець. Разом з тим, ти добродійник усіх сан'ясі». Пояснення. Санясі Маєвадій зазвичай вчать своїх учнів філософії Веданти, і тому їх часто називають Джагадгуру. Це означає, що вони роблять добро всім людям. Хоча Сараобома Батачаря був не санясі, а господар, він запрошував усіх санясів до себе додому і годував їх просадом. Тому його вважали за найліпшого доброзичливця і друга всіх санясі. 59. Амібалаксонноси Бандамандагіджани Томарас Раяні Люм гуру корімані Я молодий санясі. І не знаю, що насправді добро і що зло. Тому я приймаю в тебе притулок і визнаю тебе за свого духовного вчителя. Я прийшов сюди тільки для того, щоб спілкуватися з тобою. І тепер я звертаюсь до тебе по притулок. Ти дбатимеш про мене? Сьогодні я потрапив у дуже складне становище, але ти ласкаво виручив мене. Батачарі відповів. Не ходи дивитись на божество у храмі джаґатсам. Тобі ліпше ходити зі мною чи з моїми людьми. Господь сказав. Я більше ніколи не заходитиму до храму. Я завжди дивитимусь на Господа, стоячи поряд із Гаруда Стамбою. Тоді, соробом педачаря, сказав гупінатся чарі: Відведи Госваміджі і покажи йому Господа Джаганатху. До речі, будинок, що належить моїй тітці з материного боку, стоїть у дуже відлюдному місці. Влаштуй все потрібне, щоб він там міг оселитись. Отож, Гопіната Чар'я відвів господа Чайтані Магапрабу до його оселі і показав йому, де знайти воду, миски і глеки. Гопіната Чар'я подбав про все. 67. Наступного дня Гопіната Чар'я повів господа Чайтані Магапрабу дивитись, як уранці будять господа Джаганату». Після того копінатачара взяв Мукундадату і пішов з ним додому Саробоми. Коли вони прийшли, Саробома сказав Мукундадаті, Цей з природи дуже скромний та смиренний, і має дуже вродливу зовнішність. Споглядаючи це все, я ще більше прив'язуюсь до нього пояснення. Саробома Батачаря вважав шийча Таню Магапрабу дуже скромним і смиренним. Бо Чайтані Магапрабу, дарма що був санясі, залишив собі ім'я Брамачарі. Господь дістав санясю від кешеви бараті. У бараті Самбрадаї, що в ній Брамачарі, послушники помічники санясі мають ім'я чайтання. Навіть прийнявши санясу, шитання Магапрабу залишив собі ім'я чайтання, яке вказує на смиренного слугу санясі. Саробойму Мого готачарі це дуже припало до серця 70 КОН САМПРАДАЄ САННЯ СКОРЯ ЧЕН ГРАХАН КЕБА НАМА ЯНГХАР СУНІТЕ ХО ВЕЙМАН У якій сампрадаї він прийняв санясу? І як його звуть? 71. ГОПІНАТ КАХЕ НАМА СРИ КРИШНА ЧАЙТАННЯ ГУРУ ІНГХАР КЕСАВ БАРАТІ МАХА ДАННЯ Гопінат Ачарій відповів, ім'я Господа Ши Кришна Чайтання. А вчитель, що дав йому санясу, це щасливий кешава бараті. Саравбом. Батачарі сказав. Срікришна це дуже хороше ім'я. Але він належить до громади бараті, і тому він санясі другого класу. 73. Гопінатачарі відказав: Срікришна читання магапрабу не залежить ні від яких зовнішніх формальностей. Тож йому не потрібно приймати санясу в якійсь вищій сампродаї. Пояснення. читання Магапрабу прийняв Санясу в громаді Бараті Сампрадаї, яка належить до учнівської послідовності Шанкарачар'ї. Для своїх учнів Санясі Шанкарачар'я запровадив певні імена всього 10 окремих імен. Серед цих імен за найвищі вважають імена Тірта, Ашама і Сарасваті. В монастирі Шрінгері прізвище Сарасваті вважають першокласним, Бараті другокласним, а Пурі третьокласним. Саніасі, який глибоко засвоїв гасло Таттамасі і який умивається у місці злиття Ганги, Ямуни і Сарасваті, має ім'я тюрта. Той, хто прагне жити як Санясі, хто байдужий до світської діяльності, хто не бажає ніяких матеріальних вигод і хто таким способом врятувався від повторення народження смертей, має ім'я Ашам. Коли вільний від усіх матеріальних бажань Санясі живе в гарному відлюдному лісі, його називають ваном. Сан'ясі, який живе в лісі і зрікається, будь-якого зв'язку з світом для того, щоб досягти райських планет, де він зможе жити в надана канані, називається Аран'я. Той, хто воліє жити в горах, де не розпорошуючи інтелекту поринає в студії Багавадгіти, має ім'я Гірі. Той, хто воліє жити у величних горах навіть серед кровожерних звірів, прагнучи досягнути вершини філософських роздумів, зрозуміти, що матеріальний світ у своїй суті марнота, зветься Парвата. Санясі, який занурився в океан абсолютної істини і знайшов там коштовні камені знання, який ніколи не порушує регулівних засад Санясі, називається сагара. Той, хто опанував класичне мистецтво музики, плекається мистецтво далі, набув великого досвіду і став цілковито чужий матеріальним прив'язаностям, має ім'я Сарасваті. Сарасваті це богиня музики і вченості. І в одній руці вона тримає музичний інструмент, який називають віна. Санясі, що Завше використовує музику для духовного піднесення, називають сарасваті. Того, хто набув довершеної освіти і позбувся будь-яких проявів невігластва, хто ніколи навіть за великої скрути не відчуває себе нещасливим, називають Бгараті. Той, хто глибоко розібрався в абсолютному знанні, хто втверджений в абсолютній істині і завжди бесідує про абсолютну істину, називається пурі. Усім цим санясі прислуговують Брамачарі, яких описано так: той, хто знає свою істинну сутність і втверджений у своїх обов'язках, хто завжди щасливий у духовному знанні, має ім'я Сорупа Брамачарі. Той, хто має довершене знання про сяйво брамана і практикує йогу, називається іменем Пракаш Брамачарі Той, хто набув абсолютного знання і завжди медитує на абсолютну істину, знання, Безмежність і Сяйво Брамана, тим самим підтримуючи в собі трансцендентне блаженство, має ім'я Ананда Брамачарі. Той, хто вміє розрізняти матерію і дух, хто ніколи не турбується через матеріальні зміни, і хто медитує на безмежне, невичерпне, всесприятливе Сяйво Брамана – це Першокласний освічений Брамачарі, і він має ім'я чайтання. У розмові з Гупінатхою Ачарією про громаду Санясі, до якої належавши читання Магапрабу, Саравабома Батачаря похвалив його ім'я Срі Кришна, але йому не припало до вподоби прізвище Чайтання, яке дають брамачарі громади Бгараті. Тому він запропонував перевести Господа до вищої громади Сарасваті. Однак Гопіна Тачар'я вказав, що Господь не залежить від жодних зовнішніх формальностей. Гопіна Дачарія був твердо переконаний, що шича таніма гапрабу це сам Кришна, і тому не залежить ні від яких зовнішніх ритуалів чи формальностей. Якщо хтось хоче присвятити себе чистому відданому служінню, він не потребує гучних титулів будь то Бараті чи Сарасваті. Батачар'я запитав Шича таніма гапрабу юнак у розквіті сил. Як йому вдасться дотримати принципів Санясі, я постійно вчитиму Чайтанню магабрабу філософії Веданти, щоб він твердо тримався зреченого життя і ступив на шлях монізму? Пояснення. На думку Сараобоуме Батачарі, опанування філософії Веданти допомагає Санясі розвинути неприв'язаність до задоволення чуттів. Так, санясі може зберегти честь своєї пов'язки на стегнах ковпіни. Йому слід вчитись панувати над чуттями та розумом і приборкувати шість потягів: потяги мови, розуму, гніву, язика, шлунку і геніталіїв. Тоді він може глибоко збагнути віддане служіння Господові і стати досконалим санясі. Для того треба планомірно розвивати знання і зреченість. Коли людина прив'язана до матеріальної чуттєвої насолоди їй не втриматись на ступені санняси. Сарвабома батачаря порадив, щоб шичатання магапрабу опановував науку вайрагії зреченості і так врятувався від пазурів сильних бажань молодості. 76. Сарабамба Ватачарія запропонував Якщо шитання Магапрабу захоче, я можу перевести його до першокласної сампрадаї, знову вручивши йому шафрановий одяг і провівши очисні обряди. Пояснення. Матачарія хотів посвятити шитаню Магапрабу у Сарасваті Сампрадаю, бо йому не подобалось, що Господь належав до Бгараті Сампрадаї чи Пурі Сампрадаї. Насправді він не розумів становища Господа читані Магапрабу. Як Верховний Богособа, Чайтання Магапрабу був незалежний від вищого чи нижчого становища своєї Самбрадаї. Верховний Богособа залишається у верховному становищі за будь-яких обставин. 77. Гопіната Чар'я і Мокунда Дата дуже засмутились, почувши, почувши це, Гопіната Чар'я звернувся до Саробоми Батачарі. Дорогий Батачар'я! Ти не знаєш величі Господа Чайтанні магабрабу. Він проявляє всі ознаки верховного Бога особи в їхньому найвищому вияві. Пояснення. Баттачар'я був імперсоналіст, і тому за найвищу концепцію абсолютної істини мав концепцію безособистісного сяйва. Однак гопіната Чар'я пояснив йому, що чайтання магапрабу це верховний Богособа. Ті, хто знає Абсолютну істину, знають її, як то пояснено в Шимад Бхагаватам 1.2.11, у трьох аспектах. Ті, хто володіють знанням недвоїстої абсолютної істини, чітко знають, що таке Браман, що таке Параматма, і що таке Верховний Бог особа. Верховний Богособа є Шад Пурна, сповнений шести багатств. Гопіната Чаря підкреслив, що Шічатані Магапрабу у повній мірі володіє всіма цими шістьма багатствами. Гопіната Чар'я додав Господь чайтання магапрабу відомий як Верховний Богособа. Тим, хто перебуває у невігластві щодо цього, зрозуміти висновок наділених знанням людей дуже важко. 80. Сісєганекоге ісеркога конпрамане ачареякоге віґямата ішвара лакшани. Учні Саробоми Батачар'ї з викликом спитали, на якій підставі ти робиш висновок, що шіче та ні Магапрабу Верховний Господь? Гупіна тачар'я відповів Доказ тому твердження авторитетних ачарів, які знають Верховного Бога особу. Пояснення. З часів появи Шичатані Магапробу в Індії було багато псевдовтілень, які не наводили авторитетних доказів своєї Божественності. 500 років тому учні Сараобоми Батачарі, високоосвічені вчені, безперечно, мали рацію, прохаючи Гопіната Ачарю навести докази. Якщо людина запевняє, що вона Бог, чи що ще хтось є втілення Бога, бай сам Бог, вона повинна довести своє твердження. Доказами з шастр. Отже, вимога учнів батачар'ї цілком слушна. На жаль, нині увійшло в моду проголошувати когось втіленням Бога, не посилаючись на шастри. Однак розумна людина, перш як визнати когось за втілення Бога, повинна попрохати доказів. Коли учні Сараобоми Батачарі кинули гупінації Ачарі виклик, він одразу ж дав правильну відповідь. Щоб зрозуміти Верховного Бога особу, ми повинні. Слухати великих осіб. Господа Кришну визнають за Верховного Бога особу на підставі слів численних авторитетів, як оце Брама, Нарада, В'ясадев, Асіта чи Арджуна. Так само і ший Чайтані Магаправу визнають за Верховного Бога особу на підставі доказів тих самих осіб. Це пояснено далі. 81 Учні Батачарі сказали ми отримуємо знання про абсолютну істину за допомогою логічних гіпотез. Копіната Чар'я відповів за допомогою логічних гіпотез та міркувань неможливо отримати достовірного знання про верховного Богоособу. Пояснення філософи Маяваді серед усіх найбільше висувають різні гіпотези про абсолютну істину. Вони міркують, що в матеріальному світі все, з чим ми стикаємось, створене. Якщо простежити історію будь-якої речі, можна знайти творця. Тому в цього велетенського космічного прояву також повинен бути творець. Такими міркуваннями вони приходять до висновку, що цей космічний прояв створила вища сила. Маєваді не погоджується, що ця вища сила особа. В їхній голові не вміщається думка, що велетенський космічний прояв може створити особа. Вони в цьому сумніваються, бо щойно заходить мова про особу вони думають про осіб матеріального світу, наділених обмеженою силою. Іноді філософи Маєваді визнають Господа Крішну чи Господа Раму за Багавана, але уявляють собі Господа особою з матеріальним тілом. Маєваді не розуміють, що верховний богособа Кришна має духовне тіло. Вони думають про Кришну як про велику особистість, людину, в якій криється верховна, безособистісна сила, браман, врешті-решт не приходять до думки, що Всевишній це безособистісний браман, а не особа Кришни. Це основи філософії Маєвади. Однак із шастр можна дізнатися, що сяйво-браман складається із променів Кришненого тіла.

являє собою причину незліченних планет з великим розмаїттям кліматичних та життєвих умов на них. Брама Самхіта 5.40 Філософи Маеваді вивчають видишну літературу, але не розуміють, що найвищий рівень усвідомлення абсолютної істини це усвідомити Верховного Бога особу Кришну. Вони визнають той факт, що в космічного прояву є творець, але роблять це у формі анумани, гіпотези. Логіка філософів Маєваді схожа на логіку людини, яка бачить над пагорбом дим і робить висновок, що там спалахнула пожежа. Коли в лісі на горі займається пожежа, насамперед видно дим. Відомо, що дим виникає, коли горить вогонь, тому, побачивши над пагорбом дим, можна зробити висновок, що там спалахнув вогонь. Так само, побачивши космічний прояв, філософи Маєваді роблять висновок, що в нього мусить бути творець. Учні Сараобоми Батачарі хотіли доказів, які б показували, що Чайтання Магапрабу справді творець космічного прояву. Тільки в такому разі вони б визнали його за верховного Бога особу, первісну причину творіння. Гопінат Ачар'я відповів, що верховного Бога особу не збагнути, висуваючи всілякі здогади, як Кришна каже в Багавадгіті 7.25. Нахамбра каже Сарвася, йога моя сама врита. Ти, аджам авяям. Я ніколи не являю себе неукам та нерозсудливим. Від них мене приховує моя вічна твірна енергія. Йога Отже, введений в оману світ не знає мене ненародженого і несхибного. Верховний Богособа лишає за собою право не відкриватись невідданим. Пізнати його можуть тільки істинні віддані. В іншому місці Бхагаватдіти, 1855 Господь Кришна каже Бахтємам абиджанаті мене можна пізнати тільки через віддане служіння. У четвертій главі 4.3, Господь Кришна каже Бактосяме рагасям гєйтат уттамам» Тут Господь Кришна повідомляє Арджуні, що відкриває йому таємниці Багаватгіти тільки тому, що Арджуна його відданий. Арджуна не був ні санясі, ні ведантист, ні брамана. Однак він був відданий Кришне. З цього випливає, що Верховного Богоособу слід пізнавати за допомогою відданих. читання Магапрабу сам каже гуру Кришна Прасади пає бакті Лата Біджа. Читання Мад'я, Можна навести ще багато підтверджень того, що без милості відданого чи милості Кришни не можна зрозуміти, хто такий Кришна і що таке Верховний Бог особа. Це підтверджують наступні вірші. 82. Ануман праманна гешвата твагане Кріпабина Ишварекенагиджане Далі Гупітна Чарльз сказав Верховного Бога особу можна пізнати тільки з Його милості, але ніяк не за допомогою здогадів та гіпотез. Пояснення. Верховного Бога особу неможливо пізнати, просто показуючи якісь матеріальні чудеса. Магічні чудеса зачаровують неуків. Їм досить побачити кілька дивовижних проявів містичної сили, і вони визнають. Мага за Богоособу чи за втілення. Але так істини не пізнати. І втілення Бога, тобто Верховного Бога особи, визначають не на підставі здогадів чи умовиводів. Знання треба здобувати від гідної довіри особи або від самого Верховного Богоособи, як це з ласки Крішни випало Арджуні, кому Кришна сам всіляко описує своє становище Всемогутнього Верховного Бога особи. Верховного Бога особу треба пізнавати тільки на основі свідчень, які наводять шастри і магаджани. В будь-якому разі, щоб пізнати Верховного Бога особу відданим служінням, треба отримати милість Господа. 83 І вів далі. Якщо людина відданим служінням здобуде хоча б крихту Господньої ласки, вона зможе збагнути природу Верховного Бога особи. 84. Атхабіте дева падамбу двая прасада лешано гріхіта ейвагі, джанади та твам багаван, магимноу начання і копичирам вічинван. Мій Господи. Той, хто отримав хоча б крихту милості твоїх лотосових стіп. Може пізнати велич твоєї особистості. Але ті, хто намагається пізнати Верховного Бога особу розумуванням, не здатні тебе пізнати, навіть якщо вивчають веди роки за роками. Пояснення. Процитований тут вірш походить із Шимат Багаватам 10.14.29. Брама Самхіта стверджує Видейшу Дурулаба Мадуралаба бактао» Бактау Брама Самхіта 5.33 Хоча Верховний Богособа Кришна являє собою найвищу мету пізнання, видає його може пізнати тільки чистий відданий, занурений в служіння йому і ніхто інший. Господь Брама в цьому вірші підтверджується: Ведешу дурлабам. Просто поглиблюючи свої знання, пізнати Верховного Господа дуже важко. А дурлабам атма бактау. Однак відданим. Полонити Господа дуже легко. Господа називають аджіта непереможний. Ніхто не може завоювати Верховного Бога особу, але Господь погоджується, щоб Його завоювали Його віддані. така його природа. Як сказано в панма Пурані, задоволений відданим служінням, Господь відкриває себе своїм відданим. Ось як його можна пізнати. Вірш із Шимат Багватом, який зацитував Гопіната Чар'я, проголосив Господь Брама, коли зазнав поразки від Господа Крішни. Господь Брама, щоб перевірити могутність, Крішни вкрав було всіх телят і пастушків. Але потім змушений був визнати, що його власні надзвичайні сили в цьому всесвіті не йдуть ніяке порівняння із безмежними силами Господа Крішни. Якщо навіть Господь Брама, намагаючись зрозуміти Крішну, припускається помилок. Що тоді казати за звичайних людей, що або розуміють Крішну неправильно, або для власної чуттєвої насолоди проголошують якогось ошуканця втіленням Крішни? 85. Далі Гопінатачар'я сказав Саробомі Батачар'ї. Ти великий вчений і вчитель численних учнів. По суті, на землі немає іншого такого вченого, як ти. Однак ти не маєш навіть маленької дрібки милості Господа, і тому нездатний його пізнати, хоча він присутній в тебе ж удома. 87. Ти не винуватий такий присуд писань Верховного Бога особу. Неможливо пізнати просто силою вченості. Пояснення. Це дуже важливий вірш. Навіть великі вчені не здатні зрозуміти Крішну. Але, попри те, вони наважуються коментувати Багаватґіту. Читати Багаватґіту означає пізнавати Крішну. Але ми реально бачимо, як багато вчених, намагаючись зрозуміти Кришну, припускаються грубих помилок. Твердження. Гопіната Чарі спираються на багато схожих висловів у ведичній літературі. У Катха Упанішаді 1.2.23 сказано: Наям атма прабачанена лабьо на на багуна срутена, ям є вайшваруну детіна лабьястасчайша атма виврнутетанум сам. Також у Катопанішаді 1.2.9 сказано: Найшатаркена мати рапания прокта найва я прешта, ям твам апа са дрітирвата си твадрино буяна начикета прашта. Верховного Богоособу на душу не досягнути, просто даючи глибокі пояснення, опановуючи логіку, чи ставши високоосвіченим вченим, його не зрозуміти просто напружуючи мозок. Навіть вивчивши всю ведичну літературу, Верховного Господа не збагнути. Однак той, хто отримав хоча б трошки ласки Господа, той, ким Господь задоволений, може його збагнути. А хто є достойний кандидат, отримати милість Господа, тільки віддані, тільки вони можуть зрозуміти, що є верховний Бог особа. Господь відкриває себе щирому відданому, коли задоволений Його служінням. «Сваям Не слід цілкуватися, зрозуміти Господа просто за допомогою описів у ведах, і разом з тим не слід намагатись засудити ці описи за допомогою логічних розумувань. 88 Ачарія кріпе ітекіпрамани. Сарвом Ватачар'я відповів Дорогий Гопінато Ачар'я, скажи, будь ласка, точно, який ти маєш доказ того, що отримав милість Господа. 89. коге, васту тупішає гой, вастуг'ян, гян, гой, кріпати праман. Ачар'я відповів Знання сумом боном абсолютної істини являє собою доказ милості Верховного Господа. Пояснення. Царобом Абатачар'я сказав Ачар'ї Можливо, Верховний Богособа не проявив милості до мене, але де доказ, що він проявив її тобі. Будь ласка, з'ясуй нам це. На відповідь гопінатача сказав, що суммум бонум латинською найвище добро, абсолютна істина. Тотожна зі своїми різноманітними енергіями, тому суть абсолютної істини можна зрозуміти, спостерігаючи прояви її різних енергій. Сумом Боном вміщує всі енергії в одному цілому. Первинна субстанція васту це абсолютна істина в поєднанні з різними якостями. Отже, веди проголошують, що абсолютна істина має різні енергії. Коли людина усвідомлює природу енергії абсолютної істини, вона усвідомлює абсолютну істину. На матеріальному рівні також можна зрозуміти сутність чогось за його проявами. Наприклад, коли відчутно жар, слід розуміти, що він іде від вогню. Жар вогню можна відчути безпосередньо. Самого вогню можна не бачити, але його можна знайти за жаром, який іде від нього. Так само, якщо людина здатна розрізнити ознаки абсолютної істини, це свідчить про те, що вона з милості Господа зрозуміла сутність абсолютної істини. У Багавадгіті 7.25 сказано. «Нагам пракаша сарвас'я» Верховний богособа залишає за собою право не відкриватись кожному. гіджі Господь відкриває себе відданому, коли повністю задоволений Його служінням. Отже, зрозуміти Верховного Господа без його милості неможливо абсолютно істину не пізнати розумуваннями. Такий самий висновок подає і Багаватгіта. Інггарасаріресаба ісваралакан магапрема вешатумі паячадерсан, гопіната Чар'я пояснював далі. Колишнє читання Магапробу перебував у глибокому екстазі, ти типу побачив на його тілі ознаки Верховного Бога особи. Хоча ти на власні очі споглядав у тілі шрі читані Магапрабу ознаки Верховного Господа, ти не розпізнав його. Це, звичайно, називають ілюзією. Гопіната Тачар'я вказує на те, що Сарабома Батачар'я вже побачив незвичайні ознаки екстазу, проявлені в тілі шрі чайтанні магапрабу. Такі незвичайні прояви екстатичної любові є ознакою верховної особи. Але Баттачар'я дарма, що бачив усі ці прояви, не зрозумів трансцендентної природи Господа. Він вважав ігри Господа за матеріальні. Це, безперечно, є результатом впливу ілюзії. 92. Декедена декетаре бахірмук. Того, хто перебуває під впливом зовнішньої енергії, називають багір мукхаджан матеріалістом. Бо, незважаючи на все, що він бачить, істина суть речей вислизає від нього. Кінець мови Ачарі. Почувши ці слова Гупіната Ачарі, Саробам Батачарі засміявся і став відповідати пояснення: якщо чиєсь серце неочищене, в ньому не може пробудитись трансцендентна природа віданого служіння. Господь Кришна підтверджує це в Багавадгіті 7.28. -папам, -карманам, -два -мукта Особи, які діяли доброчесно в попередньому і нинішньому житті і цілковито очистились від гріховної діяльності, звільнюються від оманливої двоїстості і беруться рішуче служити мені. Якщо хтось виконує чисте віддане служіння. Це означає, що він уже звільнився від усіх наслідків гріховної діяльності. Іншими словами, віддані вже вільні від гріха. Грішник, лиходій шкриті, не може взятись до відданого служіння, не вийде взятись до відданого служіння і просто на основі вчених роздумів. Щоб виконувати чисте віддане служіння, треба діждатись милості Господа. 93 Ми просто по-приятельській бесідуємо і розглядаємо положення писань. Не серця, я просто спираюсь на шастри. Будь ласка, не ображайся. Махабагаватахой каликали вишнур аватаранай Шичатання Магапрабу безперечно, великий, незвичайний відданий, але ми не можемо вважати його за втілення Господа вішну, бо, згідно з шастрами, за епохи Калі втілення немає. Атев тріюга вішну нам каліїюге нагіша сатараґян. Одне з імен Господа вішну Трі юга, і його називають цим іменем, тому що за калі юги немає втілення Господа вішну. Воістину так стверджують явлені писання. Пояснення. Верховного Богоособу Господа вішну називають тріюга, і це означає, що він проявляється за трьох юг. Однак це означає, що в епоху калі Господь з'являється не відкрито, а приховано. Це підтверджено у Шімадбагватам 7.9.38. Гідam Ритиря Гришидева Дашаватта рай, Локан вибхавае сиханси Jagatpratipan, Dharma, Махапурушапаси channa kalau калао ядабастригот асатвам. Мій Господи, Ти вбиваєш усіх ворогів світу, у своїх численних втіленнях, сходячи в родинах людей, тварин, півбогів, ріші, водяних істот та інших. Трансцендентним знанням ти осяваєш усі світи. За епохи Калі, Магапуруше ти іноді з'являєшся як приховане втілення, тому тебе називають тріюга той, хто з'являється лише за трьох юг. Шіла -ші Суамі також засвідчує, що Господь Вішну з'являється в епоху Калі, але не діє так, як у інші епохи. Господь вішну втілюється задля двох цілей. Це означає, що він приходить проводити ігри зі своїми відданими і знищувати демонів. За Саття трета і два пара юг можна було бачити, як він здійснює ці дві цілі. Але за каліюги Господь приходить замаскований, Він не вбиває демонів і не захищає вірних прямо. За каліюги, Господь. Не являє себе відкрито як за трьох інших юг, і тому його називають іменем Трійюга. 96. Почувши це, Гопінат Ачар'я засмутився. Він сказав батачарі: Ти маєш себе за знавця ведичних писань. Два найважливіші ведичні писання це Шимат Багватам і Магабарата. Але їхнє твердження ти цілковито обходиш увагою. У шімад Багаватам і Магабараті сказано, що Господь сам з'являється в цю епоху, а ти запевняєш, що за цієї епохи немає ніякого прояву чи втілення Господа вішну. 99. Каліюге ліла аватар накаре багаван атаїв тріюга корі когітаранам. За цієї епохи калі немає ліла аватар верховного Бога особи, і тому його називають тріюга. Це одне з його святих імен. Пояснення. Ліла Аватара це втілення Господа, яке без будь-яких особливих зусиль вершить різноманітні діяння. Він повсякчасно одне за одним проводить всілякі ігри, сповнені трансцендентної насолоди, і всі ці ігри перебувають під цілковитою владою верховної особи. Верховна особа в цих іграх цілковито незалежна від усіх інших. Шитання Ши Магапрабу, даючи настанови Ш... санатані Маді, 20, 296, 298, вказав, що число Ліла Аватар неможливо злічити. Ліла Аватара Кришнер, Ная Яганан Прадхана Корія, Когі, Дигда Рашан. Проте, сказав Господь Санатані, я перелічу головні ліла аватари. Матсекур Марагонатан Рисимабаман Барахадилеканра Наяганан. Це перелік господніх втілень, серед яких згадано мацю втілення рибу, курму черепаху, Господа Рамачандру, Нрісімхадеву, Вамана Деву і варагу втілення вепра. Отож є безліч ліла, аватар, і всі вони проявляють дивовижні ігри. Господь вараха втілення вепр підняв із глибин океану Гарбодака цілу земну планету. Втілення черепаха господь курма послужив за опору для збивання цілого моря, а господь Нельсімхадев з'явився в подобі напівлюдини напівлева. Це деякі з дивовижних надзвичайних проявів ліла-аватар. У книжці Лаґубаґватамріта Шілорупа Осамі перелічує 25 таких ліла-аватар – Чатухсана, Нарада, Варага, Мація, Ягя, Наранараяна – Капіла, Даттарея, Хаяшрша Гайагріва, Хamса, Пришнігарба, Рішаба, Притху, Nrisimha, Курма, Dhanwantari, Mohiні, Вамана, Парашурама, Рагавендра, В'яса, Balarama, Кришна, Будда і Калкі. Ші читання Магапрабу не згаданий як Ліла Аватара, тому що він прихований в втілення. Чанна Аватара за епохи Калі немає ліла Аватар, але є втілення Господа, проявленого в тілі шиї Чайтанні Німагапрабу. Це пояснено у Шимад Багаватам. Сто. Гупіната Чар'я вів далі Кожної епохи неодмінно приходить якесь втілення, і таке втілення називають юга аватара. Але твоє серце так затверділо від логіки і суперечок, що цих істин ти не береш до уваги. 101 Асанварна страйогяся гріна тону йогамтану шуклорактастатапіта і даним Кришнатам Гатага. У минулому твій син мав тіла трьох різних кольорів, відповідно до різних епох. Це кольори білий, червоний і жовтий. за цієї епохи два пара юги він прийняв тіло чорнуватого кольору. Пояснення. Цей вірш із Шим 10.8.13, повідав Гаргамуні. Проводячи церемонію наречення імені для Господа Крішни. Він проголошує, що за інших епох Господь мав втілення білого, червоного і жовтого кольорів. Згадка про жовтий колір стосується до шрі Чайтанні Магаправу, тіло котрого було жовтуватим. Це доводить, що за колишніх каліюг Господь також мав втілення з жовтавим кольором шкіри. Відомо, що в різні юги, саття трета, два калі – Господь приходить у тілах різних кольорів. Приймаючи жовтий колір, та, а також інші риси, Господь втілюється як срі чайтання магаправу. Це висновок усіх ведичних авторитетів. 102. І ті два пара урві стуванді гадшварам, нанатан травіда калав в апітата срину. За епохи Калі, як і за два параюги. Люди підносять молитви Верховному Боговій особі різними мантрами і дотримуються приписів додаткової ведичної літератури. Послухай же про це від мене. Це цитата із Шимат Бхагаватам 11.5.31. 103. Кришна варнамтиша Кришнамсанго, пангастрапаршадам, санкіртана напраяря джантигі сумеда сага. Переклад. Кришна варнам, повторюючи два склади кріш і на твійша кольором шкіри, а Кришнам не темний. Саанга у супроводі особистих поширень, Упаанга паанга астра, зброї повторення магамантри Гаре Кришна, паршадам і супутників, от Кададар, Сорубдамодар та інші. Ягяйх, жето принесенням санкіртана спільного співу мантри Гари Кришна. Що складається головним чином. Яджанті поклоняються. Гі насправді. – наділення інтелектом. За епохи Калі, наділені інтелектом, люди громадою співають Магамантру Гарі Кришна, поклоняючись Верховному Богові особі, втілення якого в цю епоху постійно оспівує славу Кришне. Це втілення має жовтий колір шкіри і постійно перебуває в товаристві своїх довершених поширень як от Шинітінанда Прабу, і особистих поширень, як от Гададгара, а також своїх відданих та супутників, як от Сорубдамодар. Цей вірш із Шимат 11.5.32 пояснює Шидіва Гусвамі у Крама Сандарбзі. Шіла наводить це пояснення у своєму коментарі до 52-го вірша 3 глави Ааді Ліли. 104 Цуварана варна гейманговаренгаш чангданангади, саняса критчаматханто ништа сантипарая. Господь у втілені гора сундари має золотавий колір шкіри, його струнке прекрасне тіло, схоже на розплавлене золото. Воно все намащене сандаловою пастою. Він прийме четвертий ступінь духовного життя саннясу і буде цілком володіти собою. Він відрізнятиметься від Сан'ясі маєваді тим, що буде непохитний у відданому служінні, і поширюватиме рух санкіртани. Гопіната Чар'я наводить цього вірша із вішно сегасрена мостотри, яку вміщено у Магабараті. 105. Після того гопіната Чарлі сказав Наводити стільки доказів із шастр перед тобою даремний труд. Адже ти, крім сухих розумувань, нічого не знаєш. Марно сіяти зерно в безплідну землю. Коли Господь буде задоволений тобою, ти також зрозумієш ці висновки і цитуватимеш шастри. Твоїх учнів нічого винувати ти в хибності аргументів і в філософському словоблудді. Це не їхня вина, це просто благословення філософії маєваді. 108 Ятчуктайовада тамвади нам вайві вада, сам вада бувобанті, курванті чайшам гуратмамохам тасмай намонанта гуная бумне. Я шанобливо схиляюсь перед Верховним Богом Особою, що сповнений незніченних якостей. Його різні енергії породжують злагоду і незгоду між сперечальниками, і таким чином ілюзорна енергія в обох сторін знову й знову покриває розуміння їхньої власної природи. Це цитата із сарватра башанте 6.431. Юктамчасандисарваттра башантебрамана ядгамая вадатам кімну дургатам. Майже все, що кажуть вчені брамани, визнають за правду. Немає нічого неможливого для тих, хто прийняв притулок у моєї ілюзорної енергії. І говорить під її впливом. Пояснення. У даному вірші із 11.22.4 Верховний Богосова пояснює, що його ілюзорна енергія може здійснювати неможливе така могутність ілюзорної енергії нерідко трапляється так, що спекулятивні мислителі затемнюють істину і натомість впевнено висувають всілякі хибні теорії. За давнини ні на що не придатні філософські теорії пропагували Капіла, Гаутама, Джайміні, Канада та інші подібні до них брамани-філософи, а за наших днів численні недійсні теорії щодо творення висувають так звані вчені, підпираючи їх начебто логічними аргументами. Це все вияв впливу ілюзорної енергії Верховного Господа. Отже, ілюзорна енергія іноді створює видимість правди, бо джерело цієї енергії верховна правда. Щоб уникнути надзвичайно оманливого впливу ілюзії, треба дослухатись до слів Верховного Богоособи і сприймати їх такими, як вони є. Тільки тоді можна уникнути впливу ілюзорної енергії. 110 Вислухавши ці зауваження Гопіната тачар'ї, саробома батачаря попрохав його. Спершу сходи туди, де оселився шичата магапрабу, і від мого імені запроси його з супутниками пообідати. Візьми Джаганат Прасад і спочатку нагодуй читанню магапрабу та його супутників, а тоді приходь знову сюди і добре мені все роз'ясни. Гопінатача був швагров саробоми батачарі. Тому їхні стосунки були дуже близькі і невимушені. Як свояка Гопіната Чар'я повчав Сарабому Ботачар'ю, іноді його сварячи, іноді хвалячи, а іноді з нього сміючись. Це тривало вже якийсь час. Шілому Кунду дату дуже потішили висновки Гопіната Чар'ї, але слова Сарабоми Ботачар'ї його дуже засмутили і розсердили. На розпорядження Сарабами Батачарі, Гопіна Тачаря пішов до шичатані Магапрабу і від Батачаріного імені запросив його на обід. Гопіна Тачар'я з мукундою датою стали обговорювати перед шичетанню Магапрабу слова Батачарі, засуджуючи їх як прикрість розуму. Почувши їх шичитання Магапрабу сказав Не говоріть так, сарабами Батачарі проявив до мене велику прихильність і ласку. З батьківською прихильністю він хоче вберегти мене і піклується, щоб я не порушив приписів санясі, що в цьому поганого. Наступного ранку шичатані Магапрабу і Сарабома Ватачар'я разом відвідали храм Господа Джаганатхи. Обидва були дуже задоволені. Коли вони зайшли до храму, Сарабома Ватачар'я запропонував читані магапрабу підстилку, а сам сів на підлогу, виявляючи належну шану до санясі 120 Після того Батачар'я почав навчати Господа Чайтаню Магапрабу філософії Веданти, з любов'ю та відданістю, сказавши Господові далі слова. Пояснення. Веданта Сутра або Брама Сутра, що її написав Шілав'я Садева, це книга, яку вивчають усі піднесені дослідники духовної науки і насамперед санясі всіх релігійних спрямувань Сампродай. Санясі неодмінно повинні читати Веданта Сутру, щоб з'ясувати для себе найвищі істини ведичної науки. Згадана тут Веданта це звичайно коментар Шанкарачар'ї, відомий як Шаріра Акабгаш'я. Саробома Батачар'я розраховував зробити з читання Магапрову, що був санясі вайшнавом, санясі Маєваді. Тому він і заходився навчати Господа чайтанню Веданта Сутри на підставі шаріраки, шанкарачар'яного коментаря. Усі саннясі Шанкарасампрадаї насолоджуються серйозним вивченням Веданта Сутри з коментарем Шаріра Кабаш'я. Існує припис. Веданта вакешу сада Раманта. Слід завжди насолоджуватись вивченням Веданта Сутри. 121. Баттачар'я сказав. Слухати філософію Веданти. Головне заняття санясі. Тому ти без вагань повинен взятися до вивчення філософії Веданти. Постійно слухаючи її від вищої особи, господь читання відповів, Ти до мене дуже милостивий, тож я гадаю, що мій обов'язок скоритись твоєму наказові. Отож, шичатання магапрабу сім днів поспіль слухав пояснення філософії Веданти у викладі Саробоми Батачарі. Однак за весь цей час. Чатані Магабрабу не сказав ані слова і не подав жодного знаку, за яким можна було б визначити, згідний він чи ні. Він просто сидів і слухав батачарю. На восьмий день царобома Баттачар'я сказав Чатанні Магапрабу, Ти вже слухаєш мій виклад філософії веданти сім днів підряд. Ти весь час просто слухаєш, не озиваючись ні словом. Ти не кажеш, вважаєш ти мої слова слушними чи ні. Отож я не втямлю, чи ти розумієш насправді філософію Веданти, чи ні. 126. Брабукоге мурка амінагіаян томара агате Ще читання Магапробу відповів. Я дурень, і тому я не вивчаю веданта сутри. Я просто намагаюсь слухати її від тебе, бо ти мені так наказав. 127 я слухаю лише задля того, щоб виконати обов'язок зреченого стану. Санняси. На жаль, я не можу зрозуміти в тому, що ти пояснюєш геть нічого. ШИ читання Магапрабу представив себе за Саннясі лише за назвою. Тобто він виставив себе як останнього дурня. Санясі Маєваді в Індії дуже полюбляють проголошувати себе джагад-гуру, вчителями світу, дарма що нічого не знають про навколишній світ і нічого не бачили поза своїм містечком чи селищем чи, можливо, Індією. Не мають такі санясі і належної освіти. На жаль, нині в Індії та інших країнах багато таких санясі невігласів, що просто читають і вивчають ведичну літературу, не розуміючи її смислу. Під час бесіди з Чан Казі, мусульманським правителем на Чайтані читання Магапрабу процитував вірша з ведичних писань, який вказував, що за епохи Калі приймати сан саняси заборонено, приймати санясу повинні лише дуже серйозні люди, які дотримуються регулівних принципів і вивчають ведичну літературу. Шичання Магабрабу підтвердив, що санясі повинен читати веданта сутру чи «Брама Сутру, але не схвалив коментаря Шанкарачарі, Шаріраки. Мало того, в іншому місці він сказав Маєвади Башя Шуниде Гоє Сарванаш. Той, хто слухає Шарірака Башю Шанкарачарі, приречений. Отже, Сан'ясі, трансценденталіст повинен регулярно читати веданта сутру, але не повинен читати шарірака Башю. Це остаточне судження шій читані Мааправу. Істинний коментар до веданта сутри – це Сутрице артхо ям брамасутра нам». Шіман Багава там являє собою первинний коментар Новеданта на Сутру, написаний рукою того самого автора Шріли В'яса Деви. 128. Саробом Обатачарі тоді сказав Ти можеш не розуміти, нехай, але той, хто чогось не розуміє, запитує про це інших. Ти слухаєш, слухаєш і мовчиш. Я так не можу зрозуміти, що в тебе на думці. 130. Тоді ще читання магабру зізнався. Значення кожної сутри я розумію дуже ясно. Але твої пояснення просто бентежать мій розум. Пояснення. Істинне значення афоризмів Веданта Сутри ясне, наче сонячне світло. Філософи Маєваді просто намагаються покрити це сонячне світло хмарами тлумачень, які викладав Шанкарачар'я та його послідовники. 131. Афоризми Веданта Сутри мають чіткий смисл. Самі по собі. Але сторонні пояснення, які ти наводиш, просто покривають значення сутр, наче хмара. Пояснення Пояснення цього вірша ви можете знайти в аді Лілі. віршах 106-146. 132. Сутреремукя арата на корабякен. Ти не пояснюєш прямого значення Брамасутр. Насправді схоже на те, що своїми роз'ясненнями ти просто намагаєшся приховати їхній істинний смисл. Пояснення. Це характерно для всіх маєваді чи атеїстів. Вони тлумачать ведичну літературу так, як їм підказує уява. Справжня мета цих недалеких людей штучно приписати всій ведичній літературі. Імперсоналістичний зміст, атеїсти Маєваді тлумачать і Багавадгіту. У кожному вірші Шімад Багавадгіти ясно сказано, що Кришна Верховний Бог Особа. У кожному вірші В'ясадева каже: Шрі Багаван увача, Верховний Бог Особа, сказав, чи благословенний Господь сказав. Чітко сказано, що благословенний Господь це верховна особа. Але атеїсти Маєваді. Однак намагається довести, ніби абсолютна істина безособистісна. Щоб вивести своє хибне уявне пояснення, їм доводиться вдаватись до стількох граматичних викривлень і словесних вивертів, що, врешті-решт, вони самі виставляють себе на сміх. Тому чатання Магапрабу зазначав, що ніхто не повинен слухати коментарі чи пояснення Маєваді до будь-яких ведичних писань 133 Упанишат шабде джеї мукя артахой сейарте мукя вяса сутресабай, читанням гапрабую й далі. Веданта сутра підсумовує всі Упанішади, тому прямий смисл Упанішад так само записаний у Веданта Сутрі чи В'яса Сутрі. Пояснення. Шіла Сіданта серсваді Такур пояснює слово Упанішад в своєму коментарі Анубашя. Його пояснення можна знайти в аділілі, 2 главі 5 вірші, і в Аділілій 7 главі, віршах 106 і 108. 134. Смисл кожної сутри слід сприймати прямо не перетлумачуючи його. Однак ти просто відкидаєш пряме значення і даєш своє вигадане тлумачення. 135 Прамане Рамаді, сурути прамана прабдан, сурути джемокя коге, сейсепраман. Хоча існують різні докази, ті докази, які наводять ведичні писання, слід вважати за найголовніші. Твердження вед, взяті в прямому розумінні, являють собою найліпший доказ. Пояснення. Обґрунтування цього можна знайти у Таттва Сандарбзі 10.11. Шіли та коментарі Шіли Баладеви від Ябушини до неї. І в таких віршах Брамасутри Шастра Йонітват 1.1.3 Тарка Пратіштанаат 2.1.11 і Шутесту Шабдаму Латват 2.1.27 Пояснення до них дають Шрі Рамануджачаря, Шрі Маддвачаря, Шрі Ніламбар Качаря і Шріла Баладев Віддябушан. У книзі Сарвасамвадіні Шіла Джива Госамі зазначає, що існує 10 різновидів доказів: безпосереднє сприйняття, твердження вед, історичні дані, умовивід та інші. І хоча всіх їх, звичайно, визнають за доказ, той, хто робить умовивід, читає твердження вед, сприймає дійсність чи витлумачує свій досвід, неодмінно має чотири вади. Він. Схильний помилятись, піддається ілюзії, схильний обманювати і має недосконалі чуття. Хоча доказ може бути істинний, через свої матеріальні вади людина сама може впасти в оману. Якщо не сприймати доказ прямо, існує небезпека, що тлумачення може бути хибним. З цього випливає, що за доказ можна вважати тільки пряме значення. Тлумачення не можна вважати за доказ, хоча його і можна визнати за підтвердження доказу. На самому початку Багавадгіти сказано Дритараштра увача дхарма кшетри курук шетри самавета юцава мамака пандавашча іваким акурвата санджая Самі слова Багавадгіти являють собою доказ того, що існує святе місце прощі Курукшетра, на якому пандави та Куру зібрались, щоб воювати. Зібравшись там, що вони робили? таке запитання трітарашри до Санджаї. Хоча зміст цих слів дуже чіткий. Атеїсти намагаються перетлумачити слова Дхарма Кшетра і Курукшетра по-своєму. Тому Шіла Джіво Гусамі застерігає нас не довіряти ніяким перетлумаченням. Ліпше розуміти вірші писань так, як вони є, не перетлумачуючи їх. 136. Читання Магапрабу провадив далі. Мушля і кров'ячий гній це ніщо інше, як кістки і випорожнення певних живих істот. Але, за твердженням вед і те, і те вважають чистим. Пояснення. Згідно з ведичними засадами, кістки і випорожнення загалом вважають нечистими. Торкнувшись до кістки чи випорожнень, треба негайно помитись: такий припис ВЕД. Але разом з тим веди проголошують, що мушля і коров'ячий гній бездоганно чисті, дарма що являють собою кістку і випорожнення тварин. Хоча такі твердження здаються суперечливі, з огляду на авторитет вед ми все одно визнаємо, що мушля і коров'ячий гній справді бездоганно чисті. 137 Svata pramana veeda, satja, džajkoj, lakhana korile, svata pramanja, hanihoj. Positivni preklot. Svata pramana samo očevidna. Veda, vedišna literatura. Satja, isten, isten. Džaj, vse, ko je, kaže. Lakšana, tlumočenja. Korile, roblječe. Svata pramanja, samo očevidni dokaz. Hani, vtračenej. Гоя стає. Твердження вед самоочевидні. Слід визнавати все, що в них сказано. Якщо ми станемо тлумачити їх, як нам підказує уява, то авторитет вед одразу буде втрачений. Пояснення. З поміж чотирьох різновидів доказу, прямого сприйняття, уму виводу, історичної довідки та вед. Свідчення вед вважають за найвищий. Якщо ми хочемо тлумачити твердження ВЕД, ми неодмінно керуємось уявою, яку спрямовують наші корисливі бажання. Загалом ми висуваємо таке тлумачення як гіпотезу чи умовивід. Отже, тлумачення не є істина, і самоочевидний доказ одразу стає втрачений. Шіла Мадвача, коментуючи афоризм дріш'ятеєту.

Ригведу, яджурведу, Самаведу, Адхарваведу, Махабарату, Панчаратру і Первинну Рамаїну вважають усе разом за ведичну літературу. Пурани, як оце Брамавайварта Пурана, Нарадія Пурана, Вішно Пурана і Багавата Пурана, насамперед призначені для вайшнавів і також становлять ведичну літературу. Тому все, що сказано в Пуранах, Махабараті та Рамаїні. Самоочевидно і не потребує ні сторонніх доказів, ні тлумачень. Багавадгіта також становить частину Магабарати, тому всі твердження Багавадгіти самоочевидні і є доказом самій по собі. Тлумачити видишну літературу немає потреби. А якщо ми таки щось тлумачимо, то вся її авторитетність втрачена. 138. арта... Ракіран, башя меге, коре Ще читання Магапрабу казав далі. Брама Сутра, яку написав Шілав'я Садева, сяє наче сонце. Той, хто намагається тлумачити її, просто закриває це сонячне сяйво хмарою. 139 коге, брама Браманірупан цей брама бригадвасту и шоралакшан. Усі веди і писання, які строго тримаються ведичних засад, пояснюють, що верховний браман це абсолютна істина найбільше з усього сущого та аспект верховного Господа, Брігатвасту найбільший і Швара Лакшана, аспект верховної особи. Пояснення найбільший з усього це Шрі Кришна. Господь Кришна каже в Багавадгіті 15.15 Сарвер, агам ахам ейвавеха всі веди призначені для того, щоб пізнати мене. У Шімат Бхагаватам 1.2.11 сказано, що абсолютно істину пізнають у трьох аспектах: як браман, як параматму і як Багавана Верховного Бога -усобу. Браматі, параматметі, Багаван Іті Шабдяти. Отже, Верховний Богособа це вершина пізнання абсолютної істини Брамана. 140. Насправді, верховна абсолютна істина особа, верховний богособа сповнений всіх багатств. Ти намагаєшся пояснити його як щось безособистісне та позбавлене форми. Пояснення. Браман означає бригатва, найбільший з усього. Найбільший з усього це Шрі Кришна, Верховний богособа. Він в усій повноті володіє всіма енергіями та багатствами. Отже, абсолютна істина, найбільше з усього це Верховний Бог особа. Сказати Браман чи сказати Верховний Бог особа суті, не міняє, бо вони тотожні. В Бхагавадгіті Арджуна визнав Кришну як Парамбрама Парамдхама. хоча Браманом іноді називають живі істоти або матеріальну природу все-таки Парабраман, тобто Всевишній найбільший з усіх Браманів, це Кришна, Верховний Богособа. Він сповнений всіх щедрот і тому володіє всіма багатствами, всією силою, всією славою, всім знанням, всією красою, всією зреченістю. Він вічно особа і вічно найвищий. Той, хто намагається пояснити Всевишнього як щось безособистісне, спотворює істинний смисл поняття Браман. 141. Щоразу, коли Веди наводять безособистісний опис абсолютної істини. Їхня мета полягає в тому, щоб встановити все пов'язане з Верховним Богом особою трансцендентне і вільне від матеріальних рис. Пояснення. Існує багато безособистісних описів Верховного Бога особи у Швета Шватара у Панішаді 3:19 сказано. Apani panu jabano grahita, pasia tachus sa shinot yakarna, saveti vedjam, nacha ta sia stivetta, tam a Хоча сказано, що Верховний Господь не має рук і ніг, Він приймає всі жертовні підношення. Він не має очей, але все бачить. Він не має вух, але все чує. Коли десь мовиться, що Верховний Господь не має рук і ніг, не слід думати, що він безособистісний. Радше він не має рук чи ніг матеріальних, схожих на наші. Він не має очей, але бачить. Це означає, що він не має матеріальних, обмежених очей, як наші очі. Радше він має очі, якими Він може бачити минуле, теперішнє і майбутнє, всюди, в кожному куточку Всесвіту і в кожному куточку серця кожної живої істоти. Отже, безособистісні описи в ведах призначені для того, щоб заперечити наявність матеріальних рис у Верховного Господа, ці описи призначені не для того, щоб визначити Верховного Господа як щось безособистісне. 142 вишешам са са, -са вишешам -ві ева вічара йоге садихан -са -ві та сам прайобалія са вішейшам ева» що читання пояснював далі. Всі ведичні мантри, які описують абсолютну істину, без особистісною, в кінці тільки підтверджують, що абсолютна істина особа Верховного Господа пізнають у двох аспектах. Без особистісному і особистісному. По справжньому пізнати абсолютну істину може той, хто розуміє Верховного Бога особу в обох аспектах. Така особа знає, що особистісне розуміння вагоміше, бо ми бачимо, що все сповнене розмаїття. Неможливо знайти щось, що не було б сповнене розмаїття. Цей вірш зацитовано із шичатання Чандродаянате. 6.67 Кавікарнапури. 143. Брамахойтеда ме вишва Брамете джибарапихоєлой Все в проявленому космосі походить із абсолютної істини. Існує в абсолютній істині. І після знищення знову входить в абсолютну істину. Пояснення. У Тайтірі Опанішаді 3.1 сказано: Ядоваймані бгутаниджаянте весь проявлений матеріальний космос, породжений із верховного Брамана. Брамасутра також починається віршем Джанман Абсолютна істина це те, з чого постає все суще. Брамасутра 1.1.2. Ця абсолютна істина Кришна. У Багаватгіті 10.8 Кришна каже. Агамсарвася прабаво, мата сарвам правата те я джерело всіх духовних і матеріальних світів все постає з мене. Отже, Кришна первинна абсолютна істина, верховний Бог особа. Разом з тим. Кришна каже в Бхагавадгіті 9.4м сарвам джагадавина мною в моїй непроявленій формі пронизаний весь Усесвіт. І, як підтверджено в Брамасамхіті 5.37. «Голока Хоча Господь завжди залишається у своїй обителі, Голоці Вріндавані. він проникає, однак, у все. Його всепронизуючий аспект вважають безособистісним, тому що в цій, всюди сущості не вийде побачити Господню форму. Насправді все спочиває на променях сяйва, його тіла. Брама Самхіта 5.40 теж проголошує. -бабра -бабра завдяки променям сяйва Господнього тіла виникають мільйони всесвітів, як завдяки сонцю виникають планети. 144. Ападана карана Адикаранакаракатина багаванерсавише ей тіначина. Особистісні риси верховного. Бога особи відображаються в трьох відмінках вихідному, орудному та місцевому. Пояснення. Шіла Бактюно-Такур в Амріта Правагабаші пояснює, що за описами у панішад верховна абсолютна істина це той, з кого все походить, весь проявлений космос вийшов із Брамана верховної абсолютної істини. Творіння існує підтримуване енергією верховного Брамана. І після знищення розчиняється у верховному брамані. З цього ми можемо зрозуміти, що абсолютну істину можна описати трьома відмінками: вихідним, аблатив, орудним та місцевим. Ці три відмінки, очевидно, доводять, що абсолютна істина особа. З цього приводу Шілабактісіданта Сарасфаті цитує Айтарея Упанішадо один, один, один. Atmavaidam eka eva gra asin na njatkinčenam isatsa iksata lokanu srižaiti. Tako samo u švetašvatarov pani šadje čutri devet skazano, čandam si jagekratavo vratani, botam bhavjam jačavej davadanti, jasmanmaji srižate vishva metatasmim sranjoma ja saniruda. А у Тайтіря у Панішаді три один сказано джаянте їй на джатані дживанті, яд прайандя би сам вишанті та двидяса са та брама. Це була відповідь, яку дав Варуна своєму синові, Варуні Брігу, коли той запитав його про абсолютну істину. У цій мантрі слово ятага, що вказує на абсолютну істину, з якої постав проявлений космос стоїть у вихідному відмінку аблативі. Слово «Єна», що означає браман, яким підтримується створений всесвіт, стоїть в орудному відмінку. А слово «Ят», інша форма ясмін, яке означає браман, в якому розчиняється весь проявлений космос, стоїть у місцевому відмінку. В Шимат Багаватам 1,5, 20 сказано, Ідам гівішвам багаван іветаро, яторегат стана нірода самбавага. Весь створений Всесвіт міститься у велетенській формі Верховного Бога особи. Все походить із нього, все спочиває на Його енергії, і після знищення все входить у Його особу. 145, 146. Багаван богайтедовекойломан. Пракрите сактити табекойло вілокан. Секали нагідan не пракритмаян Атайва пракрита брамернетраман. Коли Верховний богособа забажав стати багатьма, він скинув оком на матеріальну енергію. До творення не було матеріальних очей чи розуму. Отож це підтверджує. Трансцендентну природу розуму та очей абсолютної істини. Пояснення. У Чандоґєопанішаді 6.2.3 сказано Праджаєя Ця фраза підтверджує, що коли верховний богособа бажає стати багатьма, проявлений космос виникає просто від його погляду на матеріальну енергію. Слід зазначити, що Верховний Господь глянув на матеріальну природу ще до Творення проявленого космосу до творення не було матеріального розуму чи матеріальних очей. Тому розум, яким Верховний Богособа забажав творити трансцендентний і так само трансцендентні очі, якими він глянув на матеріальну природу. Отже, і розум, і очі, і всі інші чуття Господа трансцендентні. 147. Брамашабдико гепурана сваям Бхагаван, сваям Багаван Кришна Шастрира Праман. Слово Браман вказує на довершеного Верховного Бога особу. Він це ши Кришна, такий присуд усієї ведичної літератури. Пояснення. Це засвідчено також у Багавадгіті 15.15, де Господь каже, сарвар агам ахам веддяга» Остаточна мета всієї ведичної літератури привести до Кришни. Кожен шукає Кришну. Це також підтверджено в іншому місці Багаватгіти 7.19. Той, хто, після численних народжень і смертей, здобув істинне знання, віддається мені, зрозумівши, що я причина всіх причин і все суще. Такі великі душі трапляються дуже рідко. Той, хто, вивчаючи веди, розвинув істинну мудрість, віддається Васудеві Багавану Кришні. Це підтримує і Бхагаваттом 1.2.8. 1.2.7.8. Bhagavathi Bhakti Yoga Prayodita Janeate Shuvairagyam, Janam Chayada Гянам Чаяда Хайтукам Дарма Ksenakata Suya Not Pad Yadai Шама Володіти істинним знанням означає розуміти Вагасудеву. Виконуючи віддане служіння Вагасудеві, Крішні, відданий, набуває досконалого знання і розуміння вед. Завдяки цьому він стає не прив'язаним до матеріального світу. Це досконалість людського життя. Людина може досконало виконувати релігійні ритуали і церемонії, але це буде просто марна витрата часу. Шрама, Евагікевелам, якщо вона не досягне цієї досконалості. Ще до творення проявленого космосу верховний богособа мав цілковито трансцендентні розум та очі цей верховний богособа Кришна. Комусь може здаватись, що в упанішадах немає прямої згадки за Кришну. Але насправді ведичні мантри неможливо зрозуміти матеріальними чуттями. У падма сказано Атахрі Кришна на Амаді на Бгаветграм Індріайх. Людина з матеріальними чуттями не здатна повністю зрозуміти ім'я, якості, форму та ігри іграші Кришни. Тому існують порани, що призначені пояснити і доповнити ведичну науку. Великі мудреці створили порани для того, щоб зробити видишні мантри зрозумілими для звичайних людей. Стрійшудра двіджабандунам, беручи до уваги те, що жінки, шудри і двіджабанду, недостойні діти двічі народжених, не здатні зрозуміти видишні гімни, Шіла В'ясадева уклав Магабарату. Насправді, верховний богособа ведешу Дурлабан. Недосяжний через Веди. Але якщо зрозуміти Веди належним чином, тобто якщо отримати ведичне знання від відданих, тоді стає ясно, що вся ведична наука веде до Срі Кришни. Брама Сутра, 1.1.3 проголошує те саме Шастра Йоні Тват. Коментуючи цей афоризм Брамасутри, Шрі Мадвачаря каже, Рігведа, Ряджурведа, Самаведа, Атхарваведа, Магабарада, Панчаратра і первісна Рамаяна валміки це все ведичні писання. Кожне писання, яке не відхиляється від висновків цих ведичних писань, також слід вважати за ведичне писання. Твір, який не узгоджується із ведичною літературою, просто вводить людей в оману. Кінець цитати Манвачарії тому, читаючи ведичну літературу, треба триматись шляху, який проторували великі ачар'ї. Магаджано єна гата сапанта. Той, хто не йде шляхом, який проклали великі ачар'ї, нездатний зрозуміти істинний смисл вед. 148. Звичайним людям нелегко зрозуміти сокровенне значення Вед, і тому це значення роз'яснено словами поран. 149. Го багем аго бгагем, нандего павраджавка сам янмитром парамандам пурна брама саната Як неймовірно пощастило нанді Магараджі, пастухам та всім жителям Браджабумі, їхнє щастя не має меж, бо абсолютна істина джерело трансцендентного блаженства, вічний верховний браман став їм за друга. Цей вірш являє собою цитату із Шімат Баготом 10.14.32, і його промовив Господь Брама. 150 Ведична мантра «Апані Пада заперечує матеріальні руки і ноги, але проголошує, що Господь ходить дуже швидко і приймає все піднесене йому. 151 «Ате ва сруті коге брама завішеш, мук'я чарі лакшана, те мане нірвішеш». Всі ці мантри підтверджують, що абсолютна істина – особа. Але майаваді, відкидаючи пряме значення, тлумачать абсолютну істину як безособистістну. Пояснення. Як уже згадано вище, Шветашва Таропанішад 3.19 виголошує, Апані паду джавану грахіта пасятя чакшу сашиноття карна саветті ведям нача пасясті ветта тамагора гріям порушам махантам. Ця ведична мантра чітко стверджує «пурушам махантам». Слово «пуруша» означає «особа». У Багавадгіті 10.12 Арджуна підтверджує, що ця особа – Кришна. Арджуна звертається до Кришни Пурушам Шашватам, ти первинна особа. Отже Пурушам Магантам згаданий у цьому вірші із Швата Шатара Упанішади, Шри Кришна. Його руки і ноги не матеріальні, а повністю трансцендентні. Однак, коли він сходить, дурні думають, що він звичайна особа. Аваджананти маммудга манушим танум ашитам. Той, хто не знає вед, хто не вивчав їх від істинного духовного вчителя, не знає Кришна. Тому така людина мудга. Такі невігласи вважають Кришну за звичайну особу. Парам Аджананта. Вони не знають, хто такий Кришна насправді. Манушианам, Сахасрейшу, Кашчі, Дьятати Сіддгає. Просто Досконало вивчити ведище не досить для того, щоб збагнути Кришну. Треба отримати милість відданого яд падам. Той, хто не отримав ласки відданого, не може збагнути Верховного Бога особу. Арджуна теж каже це в Багаватгіті 10.14 Господи, зрозуміти Твою особу дуже важко. Менш розумні люди не можуть зрозуміти Верховного Господа без ласки Його відданого. Тому Багавадгіта 434 містить ще один припис Треба звернутись до істинного духовного вчителя і віддатись йому. Тільки тоді можна усвідомити Верховного Бога особу як особистість. 152. Шадайсвария Пуранананда виграха джангар Ти називаєш безформним Верховного Бога особу, чия трансцендентна форма сповнена шести трансцендентних багатств. Пояснення. Якщо Верховний Богособа особа безформний, то як можна казати, що він швидко ходить. І приймає всі підношення. Відкидаючи пряме значення видичних мантр, філософи Маєваді тлумачать їх так, щоб довести, ніби абсолютна істина безформна. Насправді, Верховний Господь має вічну, особистісну, сповнену всього багатства форму. Філософи Маєваді намагаються витлумачити абсолютну істину так, ніби в неї немає енергії. Однак у Швиташвата Рупанішаді 6.8 чітко сказано: Парася шактір Вівідгайва сруєте. Абсолютна істина володіє численними енергіями. 153. Sabahi Katinasakti Джаїбрами Сактика Коритан Ре Короганищой. Верховний Богособа має три основні енергії. Ти намагаєшся довести, що він не має енергії. Пояснення. Далі Шичатання Магапрабу наводить чотири вірші із Вішну Пурани 6.7.61.63 і 1.12.69, які описують різні енергії Господа. 154. Вішну Шакти Парапрокта Кшетрагя Татхапара, Авидя Кармасамгяня Шакти Шактиришяти. Внутрішня енергія Верховного Господа – духовна. І це підтверджують шастри. Існує ще одна духовна енергія, відома як кшетрагя або жива істота. Третя енергія, відома як незнання, занурює живу істоту в безбожництво і корисливу діяльність. Пояснення. У Багаватгіті. Трактатій Шікрішни щодо Кшетри та Кшетрагї, з'ясовано, що Кшеттрагя це жива істота, що знає своє поле діяльності. Живі істоти в матеріальному світі не пам'ятають своїх вічних стосунків із Верховним Богом особою. Це забуття називається Авіддя або незнання. Авіддя шакти тобто енергія авіддії в матеріальному світі, спонукає до корисливої. Діяльності. Хоча ця авіддія шакті, матеріальна енергія або незнання, є також енергія Верховного особи. її особлива функція тримати живі істоти в стані забуття, причиною цього є те, що ці живі істоти повстають проти Господа. Тому живі істоти, дарма що за природою духовні, потрапляють під вплив енергії незнання. Як це стається, описано в дальшому віші. 155. Як Якшетрагіяшактіса вещитанріпасарвага, самсаратапана кілан, Сантапан сантатан. Сантатан, що приходять. Коли вона страждає чи насолоджується внаслідок своїх корисливих дій, Переклад. О царю. Кшетра-г'я-шакті Шакті це жива істота. Хоча жива істота має змогу жити або в матеріальному, або в духовному світі. Вона зазнає троїстих страждань матеріального існування, потрапивши під вплив енергії авіді незнання. Яка покриває її природне становище 156. Вкрита впливом незнання. Істота живе в різних формах матеріального буття і тому буває відповідно більшою чи меншою мірою вільна від впливу матеріальної енергії оцарю. Пояснення. Матеріальна енергія діє на живу істоту різною мірою відповідно до того, з якою з трьох гун матеріальної природи істота себе зв'язує. Існує 8 мільйонів 400 тисяч видів життя, деякі нижчі, деякі вищі, а деякі середні. Категорію тіла визначають тим, наскільки істота покрита матеріальною енергією. В нижчих категоріях тіл, тобто серед мешканців вод, дерев та інших рослин, комах, тахів і так далі, духовна свідомість майже відсутня. В середній категорії тіл в людській формі життя духовна свідомість уже порівняно пробуджена. У вищих формах життя духовна свідомість пробуджена повністю. Тоді жива істота розуміє своє істинне становище і, розвиваючи свідомість Крішне, Намагається вийти з під впливу матеріальної енергії. 157. Гладині сандинісам сарва тваї глада гладата пакарі мішра, твайі ногу наварджите. Верховний богособа є Садчід Ананда віграха. Це означає, що він одвічно має три енергії. Енергію насолоди, енергію вічності та енергію знання. Всі разом ці енергії називають енергією чіт, і вони присутні у Верховному Господі в усій їхній повноті. Живим істотам, що є невід'ємні частки Господа. Енергія насолоди в матеріальному світі іноді завдає страждань, а іноді страждань змішаних із задоволенням. Цього ніколи не буває з Верховним Богом особою, тому що він не влягає впливу матеріальної енергії чи її якостей. 58 Верховний Богособа в своїй предвічній формі сповнений вічності знання і блаженства. Духовна енергія приймає в цих трьох своїх частках сад, чід і Ананда три різні форми. Пояснення. За визначенням всієї ведичної літератури предмет пізнання це верховний Бог, особа, жива істота і ілюзорна енергія цей матеріальний світ. Кожен повинен постаратись збагнути їхні взаємовідносини. Насамперед треба постаратись збагнути природу Верховного Бога-особи. Із шаст ми знаємо, що природа Верховного Бога-особи являє собою сукупність вічності, блаженства та знання. Як сказано у вірші 154 Вішну Пара Прокта, Верховний Бога-особа вміщує в собі всі енергії і всі його енергії духовні. 159 Анандам ше хладини, садамше сандинич і дамше джарегяна коримані. Три частки духовної енергії називаються хладіні, частка блаженства, Сандгіні – частка вічності і самвіт, частка знання. Знання цих проявів духовної енергії ми вважаємо за повне знання Верховного Бога особи. Пояснення. Щоб набути знання про верховного Бога особу, треба взяти притулок його енергії сам віт. 160 Антаранга читчада маятинакорима бакти. Духовна енергія верховного Бога особи проявляється також у трьох аспектах, як внутрішня, межува і зовнішня. Всі ці енергії. З любов'ю виконують відане служіння Господові. Уяснення. Духовна енергія Господа проявляється у трьох аспектах: як внутрішня або духовна енергія, як межова енергія, складена з живих істот, і як зовнішня енергія, що її називають мая Шакті. Ми повинні зрозуміти, що в кожному з цих трьох аспектів зберігаються Первинні духовні енергії насолоди вічності і знання. Коли на зумовлену душу сходять енергії духовної насолоди і знання, вона може вирватися з лабет зовнішньої енергії маї, яка становить покров, що приховує духовну суть істоти. Коли жива істота досягає звільнення, в ній пробуджується свідомість Кришни – і вона береться з любов'ю та відданістю служити Крішні. 161. Шадида айсварея прабурачі чактибідас гейносактиногіман Парамасагас. У своїй духовній енергії Верховний Господь насолоджується шістьма різновидами багатств. Ти не визнаєш цієї духовної енергії. І це з того боку велике зухвальство. Пояснення Верховний богособа сповнений шести багатств. Усі ці енергії існують на трансцендентному рівні. Вважати Верховного Богоособу за щось безособистісне і позбавлене енергії означає повністю заперечувати ведичні описи. 162. «Майя діжа майя ваш». Господь володар різноманітних енергій, а жива істота їх слуга. Така різниця між Господом і живою істотою. Однак ти проголошуєш, що Господь і живі істоти це одне й те саме. Пояснення Верховний Богоособа за своєю природою повелитель. Усіх енергій а живі істоти за своєю природою безмежно малі і завжди перебувають під впливом енергії Господа. Згідно з Мундакопанішадою 3.1.1.2 – Dva suparna sajujasaka samanam rikšamparisha, sajate, ranja pipalam sadva, tianašanja, kashiti, samani v riksheparušoni magnonisha, soja timu, jamana, džuštam jadapas, jadani, mi sam asjamahimanam e TV tasoka. Mundaka Upanishad čitko razmežovuje. Господа і живих істот. Живі істоти зв'язані наслідками своєї корисливої діяльності, натомість Господь лише спостерігає за цією діяльністю і винагороджує їх її результатами. Під наглядом Верховного особи параматми, жива істота мандрує згідно зі своїми бажаннями з одного тіла до іншого і з одної планети до іншої. Та коли з милості Господа жива істота отямлюється, вона отримує дар відданого служіння. Завдяки цьому вона рятується від лабет маї, тоді їй вдається побачити свого вічного друга, Верховного Бога особу і звільнитись від усього смутку та прагнень. Це підтверджено в Багаваткіті, 1854, де Господь каже. Brahma, buta, prasana, atma, naso, chati, nakang, chati. Той, хто піднімається на цей трансцендентний рівень, осягає верховний Браман і сповнюється радості. Він ні за чим не тужить і нічого не жадає. Отже, наведені пояснення не залишають сумніву щодо того, що верховний Бог, особа це повелитель усіх енергій, а живі істоти завжди підпорядковані цим енергіям. Така різниця між істотами майя дгіша і мая ваша. 163. Гіта шастреді варупа сактикоремани геноді Коре ішари расани Багават Гіта визначає живу істоту як межову енергію Верховного Бога особи. Однак ти кажеш, що жива істота цілковито відмінна від Господа. Пояснення. Брамасутра проголошує, що згідно з принципом шакті, Шактиматор абгейда жива істота одночасно єдина з Верховним Богом Особою і відмінна від нього. Якісно жива істота і Верховний Господь єдині, але кількісно відмінні. Філософія Шичетані Махапрабу Ачінтія бгейда абгеда татва описує живі істоти як єдині з Верховним Господом і одночасно відмінні від нього. 164. Буміравоналоваю камманобу диревача аганкаретия мебінна бракрити раштадга Земля, вода, вогонь, повітря, ефір, розум, інтелект та оманне его це мої вісім відокремлених енергій. 165 Апариям ДЖАГАТ Поза цими нижчими матеріальними енергіями о міцнорукий існує також моя інша духовна енергія. Ця енергія жива істота. Весь матеріальний світ підтримують живі істоти. Вірші 164 165 являють собою цитати з Багават Гіти 74.5. 166. Саттва, трансцендентна форма Верховного Бога особи це довершена вічність, свідомість і блаженство. Однак ти описуєш цю трансцендентну форму як породження матеріальної якості добра. 167 Сріві грагаджанамани сейто пасанди. Той, хто не визнає трансцендентної форми Господа, безперечно, атеїст. Такої людини не слід ні торкатися, ні навіть дивитись у її бік. Бо істину на неї чекає кара ямараджі. Пояснення. За описами ведичної літератури Верховний Бог, особа має вічну. Трансцендентну форму, що завжди сповнена блаженства і знання. Імперсоналісти гадають, що матеріальне означає, означає доступні нашому сприйняттю форми, а духовне означає відсутність форми. Однак слід зрозуміти, що поза матеріальною природою існує інша природа, духовна. Як у матеріальному світі є матеріальні форми, так у духовному світі є духовні форми. Це підтверджують всі ведичні писання. Духовні форми в трансцендентному світі не мають нічого спільного з негативною концепцією безформності. Отже, той, хто не погоджується поклонятись трансцендентній формі Господа, приєднується до атеїстів. На жаль, нині поклоніння формі Господа заперечують. Усі релігійні системи це є наслідком невігластва щодо його трансцендентної форми. Першокласні матеріалісти ваді, вигадують п'ять окремих форм Господа. Але коли вони намагаються проголосити, що поклоніння таким уявним формам рівнозначне бакті, вони відразу викривають свою ницість. Господь Срі Кришна про це теж каже у Багавадгіті 7.15 Намам душкритіно -ну мудга прападдянтей нарадама. Через свій атеїзм філософи маєваді позбавлені істинного знання, і тому віддані Господа не повинні навіть дивитись у їхній бік чи їх торкатись. Адже ці філософи заслуговують Кари Ямараджі, півбога, що стежить за діяльністю грішників і судить їх. Занурені в діяльність, у якій немає ніякої відності Господу, атеїсти маєваді блукають всесвітом, народжуючись у різних видах життя. На таких живих істот чекає кара Ямараджі. Тільки відданим, що повсякчасно занурені в служіння Господові, суд ямараджі не загрожує. 168 Ведана манія Боуда гойятоа настіка. Веда срая настикка бада бодаки Буддисти не визнають авторитету вед і тому їх вважають за атеїстів. Однак ті, хто вдається під покров ведичних писань, але проповідує атеїстичну філософію Маєваді, куди небезпечніші за буддистів, пояснення. Хоча буддисти відкрито Суперечать вайшнавській філософії, неважко зрозуміти, що шанкарити небезпечніші за них, бо визнають авторитет вед, але діють всупереч ведичним приписам. Веда сарая вада означає атеїзм під покровом ведичної культури. Це стосується моністичної філософії Маєваді. Господь Будда відкинув авторитет ведичних писань і тому відмовився від ритуальних церемоній та житопринесень, рекомендованих у ведах. Його філософія Нірвани полягає в припиненні всієї матеріальної діяльності. Господь Будда не визнавав існування трансцендентних форм і духовної діяльності, що протікає поза межами матеріального світу, він просто описував порожнечу, яка існує поза матеріальним буттям. Філософи Маєваді. На словах визнають авторитет вед, але намагаються ухилитись від ведичних ритуалів. Вони вигадують свої поняття про трансцендентне становище і називають себе нараїною, тобто Богом. Однак становище Бога докорінно відрізняється від того, що будує їхня уява. Філософи Маєваді вважають, що вийшли за сферу чинності Кармаканди, корисливої діяльності та її наслідків. В їхньому розумінні духовний світ нічим не відрізняється від буддійської порожнечі. Між філософіями імперсоналізму та порожнечі невелика різниця. Філософію порожнечі можна зрозуміти прямо, а імперсоналізм, якого навчають філософи Маєваді, зрозуміти не дуже легко. Звичайно, філософи Маєваді визнають духовне існування, але не знають про духовний світ і духовних істот. Згідно із Шимат Бхагаватам 10.2.32 2.32. Інтелект не неочищений, тому, незважаючи на аскези, до яких вони вдаються, задля самоусвідомлення, їм важко весь час лишатись у безособистісному брамаджоті. Врешті-решт, вони. Падають знову до матеріального світу, поняття Маєваді щодо духовного буття майже повністю зводяться до заперечення матеріального буття. Маєваді переконані, що духовне життя не має нічого, що можна було б описати в позитивних категоріях. Через такі свої погляди вони не можуть збагнути істин щодо відданого служіння чи поклоніння верховній особі Садчід Ананда Віграсі. Філософи Маєваді вважають поклоніння божествам у віданому служінні за пратибімбаваду, тобто за поклоніння формі, яка являє собою відображення оманної матеріальної форми. Отже, філософам Маєваді невідома трансцендентна форма Господа, вічно сповнена блаженства та знання. Хоча у Шімад чітко описано смисл терміна Бхагаван, вони не можуть його зрозуміти. Брамети, Параматмети, Бхагаван іти Шабдяте абсолютну істину описують назвами Браман, Параматма і Бхагаван. Майяваді намагаються пізнати тільки Браман чи щонайбільше Параматму, однак вони не здатні зрозуміти Бхагавана. Тому Верховний Богособа Кришна каже Майя я Апагрита гяна». Вдача філософів Маєваді закриває від них істинне знання. Вони не можуть отримати милість Господа і тому завжди перебуватимуть в омані щодо його трансцендентної форми. Філософія імперсоналізму відмітає три аспекти знання гяна, гєя і гята. Коли йдеться про знання, завжди мусить бути знавець, саме знання і об'єкт знання. Філософія змішує ці три категорії в одну. Тому в не нездатні зрозуміти, як діють духовні енергії верховного Бога особи. Через обмеженість свого знання вони не розуміють різниці, яка існує в духовному світі між знанням, тим, хто знає, і об'єктом знання. З огляду на це, ший чатання Магапрабу вважає філософів Маєваді небезпечнішими за буддистів. 169. Шіла В'ясадев виклав філософію Веданти для того, щоб звільнити зумовлені душі. Але той, хто слухає коментар Шанкарачар'ї, все втратить. Пояснення Насправді у Веданта Сутрі описано віддане служіння Господові. Але філософи майаваді Шанкарити. Скали коментар за назвою Шаріра Кабаш'я, і цей коментар заперечує трансцендентну форму Господа. Філософи Майваді гадають, що жива істота тотожна з верховною душею браманом. Їхні коментарі на Веданта Сутру повністю розходяться з самим принципом віданого служіння. Тому читання Магапрабу застерігає нас, щоб ми цих коментарів уникали. Той, хто дозволяє собі слухати Шаріра Кабашю, шанкаритів, неодмінно втратить усе істинне знання. Марнославні філософи Маєваді жадають розчинитися в існуванні Господа, і це можна визнати за Саюджя Мукті. Однак така форма мукті вимагає заперечити своє індивідуальне існування. Іншими словами це різновид духовного самогубства. Це цілковита протилежність філософії бхакті йоги. бхакті йога пропонує індивідуальній зумовленій душі безсмертя. Той, хто дотримується філософії Майваді, втрачає нагоду, залишивши матеріальне тіло стати безсмертним. Безсмертя індивідуальної особи це найвища досконалість, якої вона здатна досягнути. 170 Парінамавада. Мета Веданта Сутри довести, що проявлений космос з'явився внаслідок перетворення незбагненної енергії Верховного Бога Особи. Пояснення. Докладніші пояснення Парінамавади можна знайти в аді Лілі 7. главі віршах 121 по 133. 177. Філософський камінь, торкаючись заліза, породжує багато золота, але сам залишається незмінний. Так само Верховний богособа своєю незбагненною енергією проявляє себе як космос, але разом з тим залишається незмінний у своїй вічній трансцендентній формі. Пояснення. Згідно з поясненнями Шіли Сарасваті Такора, вірш Джанма Джанмадяся у Веданта Сутрі, призначений ствердити, що проявлений космос являє собою результат перетворення енергії Верховного Бога особи. Верховний Господь володар незліченних вічних енергій, що ні в чому не обмежені. Іноді ці енергії проявлені, а іноді ні. У будь-якому разі, всі енергії. Підпорядковані йому. Отже, він перше джерело і обитель усіх енергій. Звичайний мозок з умовленої істоти не здатний уявити, як ці незбагненні енергії існують у Верховному Боговій особі, як у своїх незвичайних формах він порядкує проявленими і потенційними енергіями, і як у ньому можуть співіснувати суперечливі енергії. Поки жива істота перебуває в матеріальному світі. У стані ілюзії їй не зрозуміти діяльності незбагненних енергій Господа. Отже, енергії Господа реальні, але діють недоступні для розуміння звичайного мозку. Коли філософи, атеїсти чи майваді за своєю нездатністю зрозуміти незбагненні енергії Верховного Богоособи уявляють безособистісну порожнечу, їхня вигадка являє собою всього на всього. Двійник матеріалістичного мислення у матеріальному світі немає нічого незбагненного. Наділені гострим мисленням філософи та науковці здатні розібратися з матеріальною енергією, але не спроможні зрозуміти духовної енергії і тому просто приписують їй у своїй уяві стан бездіяльності, називаючи це безособистісним браманом. Це просто негатив матеріального життя. Спираючись на таке недосконале знання, філософи Маєваді роблять висновок, що проявлений космос це перетворення Всевишнього. Тому їм неодмінно доводиться приймати також теорію ілюзії Всевишнього Віварта Вада. Однак, якщо визнати незбагненні енергії Господа, можна зрозуміти, як Верховний Богособа може з'являтися у матеріальному світі і залишатись незаторкнутим чи незабрудненим трьома гунами матеріальної природи. Із шастр ми дізнаємось, що існує камінь чи самоцвіт, який називають філософським каменем, і який може перетворювати залізо на золото. Хоча філософський камінь багато разів перетворює залізо на золото, сам він зберігає свій первісний стан. Якщо навіть матеріальний камінь, утворюючи багато золота, може зберігати свою незбагненну енергію, то верховний богособа вже напевно може, створивши космос, залишатись у своїй первинній формі сад. Чід -ананда. Як засвідчено в Бхагаватгіті 9.10, він діє тільки через свої різні енергії. Маякшена Пракриті. Кришна скеровує матеріальну енергію і ця енергія діє тут у матеріальному світі. Це підтверджено також у Брама Самхіті 5.44. Сришти стити пралає садana sakti rekaє vi varti durga, Ichanu rupa mapiya маді porusam тамахам mahambadami. Дурга шакти, матеріальна енергія, діє під керівництвом Верховного Бога Особи і влаштовує творення, підтримання і знищення Всесвіту. Кришна керує залишаючись осторонь. Отже, висновок усього сказаного такий Верховний Богособа залишається таким, як він є, незважаючи на те, що керує своєю енергією, яка забезпечує таку дивовижну життєдіяльність розмаїтого проявленого космосу. 172 колпанакорія. ТеОрія Шанкарачар'ї. Проголошує, що Абсолютна істина зазнає перетворень. Під впливом цієї теорії філософи Маєваді очорнюють шілу в'ясадеву, звинувачуючи його в помилці. Так вони вишукують хиби у Веданта Сутрі і тлумачать її так, щоб підперти теорію ілюзії. Пояснення. Перший вірш Брама Сутри стверджує Аттато Брамха Джиддяаса. Тепер ми повинні допитуватись про абсолютну істину. Одразу ж другий вірш відповідає Джанмадяся. Абсолютна істина це первісне джерело всього. Джанмадяся не вказує, що перетворюється первинна особа. Натомість цей вірш чітко дає зрозуміти, що ця особа породжує проявлений космос своєю незбагненною енергією. Це чітко з'ясовано також у Багаватгіті 10.8, де Кришна каже сарвам Маттартати все походить із мене. Підтверджує це і Тайтірія Упанішад 3.1.1. бхутани джаянти» Верховна Абсолютна істина це те, з чого народжується все. Так само в Мундака Упанішаді 1.1.7 сказано. Господь творить і знищує проявлений космос, як павук творить павутину і знову вбирає її в себе. Усі ці сутри вказують на те, що перетворюється Господня енергія. Сам Господь не зазнає перетворень, що називаються парінама вада. Однак Дуже турбуючись про те, щоб захистити Шилу В'ясадеву від критики, Шанкарачар'я зробив ведмежу послугу і висунув свою теорію ілюзії Віварта Ваду. Шанкарачар'я вигадав своє трактування терміна парінама-вада і доклав великих зусиль щоб словесним жонглюванням представити парінама-ваду як Віварта ваду. 173. Теорію ілюзії можна застосувати тільки для опису ототожнення живої істоти зі своїм тілом. Що ж до проявленого космосу його не можна назвати ілюзією, хоча він безперечно тимчасовий. Пояснення. ЖИВА істота вічний слуга Крішни. Як невід'ємна частка Господа. Вона за своєю природою чиста, але через зіткнення з матеріальною енергією вона ототожнює себе з грубим чи з тонким матеріальним тілом. Такі уявлення про себе безперечно оманні і повністю підходять під пояснення теорії ілюзії. Жива істота вічна, вона, на відміну від її грубого та тонкого тіл, ніколи не може бути підпорядкована обмеженню часу. Проявлений космос аж ніяк не оманний, але зазнає змін під впливом чинника часу. Вважати проявлений космос за поле своєї чуттєвої насолоди це для живої істоти звичайно ілюзія. Матеріальний світ це прояв матеріальної енергії Господа. Кришна це в Багаватгіті 7.4. Богоміра Паунароваю, Камману Будиревача, аганкарети яме, бінна, пракрити раштада. Земля, вода, вогонь, повітря, ефір, розум, інтелект та уманне его. Усі ці вісім елементів разом становлять мої відокремлені матеріальні енергії. Матеріальний світ являє собою нижчу енергію Верховного Богоособи. Але вважати, що Верховний Господь перетворився в матеріальний світ помилка. Філософи Маєваді, не маючи істинного розуміння і жонглюючи словами, змішали в одне теорію ілюзії і теорію космічного прояву. Теорія ілюзії стосується особи, яка ототожнює себе з тілом. Жива істота це вища енергія Верховного Господа, а матеріальний світ його нижча енергія. Однак і те і те є прокриті енергія. Енергії одночасно єдині з Господом і відмінні від нього, і Господь ніколи не втрачає своєї особистісної форми від перетворення своїх різних енергій. 184. Пранаваджи Махавакя Ішварера Мурути пранавгойте сарваведа дагатаутпати. Трансцендентна вібрація. Омкара. Ця звукова форма Верховного Богоособи. Усе ведичне знання і проявлений космос виникають із цього звукового образу Верховного Господа. Пояснення. Омкара це прояв Верховного Богоособи у звуці. Цю форму його святого імені визнають за трансцендентну вібрацію магавакя, завдяки якій з'являється тимчасовий матеріальний прояв. Той, хто візьме притулок. у… Звукового прояву Верховного Богоособи в Омкаре зможе пізнати свою предвічну сутність і виконувати відене служіння ще навіть у зумовленому житті. 175 Допоміжний вислів татвам асі Ти є те саме. Призначений поглибити розуміння живої істоти, але головна вібрація це Омкара. Нехтуючи Омкарою, Шанкарачарі підкреслював важливість вислову татвам Асі. Пояснення. «Тат Твам Асі вважають за головну вібрацію ті, хто не визнає, що пранава, трансцендентне звукове втілення святого імені Господа є основний звук ведичної літератури. Жонглюючи словами, Шанкарачар'я постарався створити оманне уявлення про Верховного Богоособу в його зв'язку із живими істотами та проявленим космосом. Вислів Татвам Асі застерігає живу істоту не плутати тіло з собою. Тому Татвам Асі насамперед призначене для зумовленої душі. Повторення Омкари чи мантри Гари Кришна призначене для звільненої душі. Шіларупа Гусвамі сказав. Ай мукта кулайр упас ямаанам на маштака один. Отже, святе ім'я Господа повторюють звільнені душі. Так само, Парікшит Магарач каже: Невріта таршай упагіямаанат, Бхагаватам 10.1.4. Святе ім'я можуть повторювати ті, хто повністю задовольнив свої матеріальні бажання чи хто повністю перебуває на трансцендентному рівні і вільний від матеріальних бажань. Святе ім'я Господа може повторювати той, хто цілковито звільнився від матеріального забруднення. Аня білашита сунням д'яна кармаденавритам. Шанкарачар'я непрямо принизив цінність основної ведичної мантри Омкари, взявши за найважливішу ведичну мантру другорядний вислів Тат Твам Асі. 176. Так, читання Магапрабу засудив Шаріра Кабаші у Шанкарачарі, показавши її уявність і сотні хиб. Однак Сараобаму Бадачарі не переставав рішуче захищати Шанкарачарю. 177. Вітанда Чала Ніграді Анакеотайла Сабакандипрабуніджа матасестафіла батачар наводив різноманітні хибні аргументи, вдавався до оманливої логіки і всіляко намагався виграти у філософському добої. Однак шетанням Магапрабу відкидав усі його аргументи і доводив свою думку. Пояснення. Термін вітанда означає, що диспутант, не торкаючись суті чи не висуваючи свого твердження, просто намагається спростувати аргумент суперника. Коли диспутант оминає пряме значення вислову і намагається відвернути увагу суперника неправильним тлумаченням, це називається чхала. Слово ніграга. Також означає постійне намагання заперечити докази протилежної сторони. 178 188. Багаванцамбанда Бхактиа Бідеягой Премапрая Оджана Ведетиневастукой. Ще читання Магапрабу провадив далі. Верховний Богособа осереддя всіх стосунків. Діяльність у відданому служінні йому становить істинну діяльність живої істоти, а досягнення любові. До Верховного Бога. Це остаточна мета життя. Ось три теми, які висвітлює ведична література. Пояснення. У Багавадгіті 15.15 Кришна каже те саме. Сарвар, агам ева ведя. Істина мета, задля якої слід читати веди, це дізнатись, як стати відданим Верховного Господа. Господь сам радить. Ман Намаскуру 9.34 Тому, вивчивши Веди, людина повинна взятись до відданого служіння і постійно думати про Верховного Господа, Манмана, бути йому відданою, поклонятись йому і завжди схилятись перед ним. Це називається Вішну Арадгана. І це становить найвищий обов'язок усіх людей. Це можна виконувати належним чином у системі Варнаша Мадгарми. Яка поділяє суспільство на брамачарі Гріхасства Напраста Санясі і на браманів Кшатрій Вайші та Шудру. На цьому заснована вся ведична культура. Однак за цієї епохи таке суспільство побудувати дуже складно. Тому шитання магапрабу радить нам не турбуватись про ведичний устрій. Нам треба прямо взятись повторювати мантру Гарі Кришна і просто слухати оповіді чистих відданих про Верховного Бога особу. Такий шлях рекомендує Шичатані Магапрабу. І це становить мету вивчення в. 189. Той, хто пробує пояснювати ведичні писання інакше, просто захоплюється фантазіями, будь-яке перетлумачення самоочевидних тверджень вед не що інше як вигадка. Пояснення. Коли зумовлена душа очищується, вона стає відданим. Відданий має стосунки тільки з Верховним Богом особою, і його єдиний обов'язок це виконувати віддане служіння на вдоволення Господа. Це служіння підносять Господові через його представника духовного вчителя яся деве пара бактир ядхадеве тата гурао. Коли відданий як слід виконує віддане служіння, він досягає найвищої досконалості життя, любові до Верховного Бога. Найвища мета, до якої веде пізнання вед, це піднятись на рівень любовного служіння Господові. Однак філософи маєваді осереддям усіх стосунків вважають безособистісний браман, призначенням живої істоти пізнання брамана, що приводить до відречення від матеріальної діяльності, а остаточною метою життя звільнення або злиття з існуванням Всевишнього. Все це, однак, не що інше як плоди уяви зумовленої душі. Такі концепції можуть. Тільки розвинути в ній відразу до матеріальної діяльності. Треба завжди пам'ятати, що всі ведичні писання самоочевидні, ніхто не має права перетлумачувати вірші вед. Той, хто робить це, просто захоплюється фантазіями і в цьому немає ніякої користі. 180. Ачарія до Шанагі Ішвараґагойла Атаїва корінастика шастра стикашайла Насправді Шанкарачар'я тут не винен. Він просто виконав наказ Верховного Богоособи. Він мусив вигадати якесь тлумачення і тому написав засновані на ведах твори, пронизані атеїзмом 181. Звертаючись до Господа Шіве, верховний Богособа сказав Будь ласка, відверни людський загал від мене, вигадавши своє тлумачення вет. Крім того, приховай мене таким чином, щоб люди більше цікавились розвитком матеріальної цивілізації і породжували позбавлене духовного знання потомство. Цей вірш узято із Падмапурани Пурани у Тараканда 6231. 182. Господь Шіва сказав богині Дурзі, наглядачці матеріального світу. За епохи Калі я прибираю подоби Брамана і за допомогою облудних писань даю атеїстичне тлумачення Вет, схоже на філософію буддизму. Прихований баудгам-буддизм. Пояснення. Слово Брамана Муртина у цьому вірші стосується до основоположника філософії Майявади Шанкарачар'ї, що з'явився на світ на півдні Індії в області Малабар. Філософія Майявади проголошує, що Верховний Господь, живі істоти і проявлений космос це все перетворення ілюзорної енергії. На підтримку цієї атеїстичної теорії Маєваді посилаються на облудні писання, які відбирають у людей трансцендентне знання і розвивають у них прив'язаність до корисливої діяльності та умоглядного розумування. Даний вірш становить цитату у Тараканда 25.7. 25.74. Почувши це, Сарабам Обатачарія був вражений. Він занімів і нічого не сказав. Тоді Господь, Читання Граву, сказав йому Не дивуйся, воістину віддане служіння Верховному Богові особі це найвища досконалість людської діяльності. Навіть задоволені в собі мудреці виконують віддане служіння Верховному Господові такі трансцендентні якості Господа вони сповнені незбагненної духовної сили. 186. Атмарамащамуна йо, ніргранта апюр краме, курвантя ким бхактим і тамбу та гуногарі. Атмарамага ті, хто черпає задоволення в трансцендентному становищі служіння Господові. Ча також, Мунаяга, великі святі, що цілковито зреклися матеріальних прагнень, корисливої діяльності і такого іншого. Ніргранта не зацікавлені ні в яких матеріальних бажаннях. Агапі, певно, уру краме верховному Богові особі крішні чи діяння дивовижні. Курванті роблять. Агайтукім безпричинне або вільне від матеріальних бажань. Бактім – віддане служіння, і там бгута настільки дивовижний, що приваблює розум задоволених у собі осіб. Гунага, хто має трансцендентні якості. Гарі верховний богособа. Особи, які знайшли задоволення в собі і яких не турбують зовнішні матеріальні бажання, також приваблюються до любовного служіння Шрі Кришні, що його якості трансцендентні і що його діяння дивовижні. Гарі богоособу називають Кришна, бо Він посідає такі трансцендентно привабливі риси. Це славетний вірш Атмарама Багаватам 1.7.10. 187. Суні баттачар'я кохе суно махасой, ей арта суні те Почувши вірш Атмарама, Сарабома Батачар'я сказав Шріча Танні Магаправу. Шановний пане, поясни, будь ласка, цього вірша. Я дуже хочу почути твоє пояснення щодо нього. 188. Браво кохе тумі кі арта кор таха агесуні, патча амі коріба арта джебакі чуджані. Господь відповів. Спочатку я хочу почути твоє пояснення. Після того я спробую пояснити ту дещицю, яку я знаю. 189. Тоді Саробома Батачарія став пояснювати вірш Атмарама і висунув кілька тверджень, спираючись на засади логіки. Спираючись на писання, Баттачаря пояснив вірш Атмарама на дев'ять різних способів. Вислухавши його пояснення, Шича Тані Магапрабу почав говорити з легкою усмішкою. Пояснення. Вірш Атмарама пролунав у наймішарані під час бесіди багатьох великих мудреців на чолі з Шаонакою Ріші. Вони запитали Шілу Суто Госамі, що головував на зібранні, чому Шіла Шукадев Госамі, що вже був парамагамса на трансцендентному рівні, привабився до опису якостей Кришне, інакше кажучи. Вони хотіли дізнатись, чому Сирій Шукадева Гусамі взявся вивчати Шримад Багватам. 191. Шичитання Магапрабу сказав Дорогий Баттачар'я, ти нічим не поступаєшся бригаспаті Жрицю Небесного Царства. Справді ніхто більше в цьому світі не наділений такою силою, як ти, щоб так пояснювати писання. Дорогий батачар'я. Твоє пояснення безсумнівно показує силу твоєї широкої вченості. Але знай що? Крім цього вченого тлумачення, цей вірш має ще й інший смисл. На прохання саробами батачарі Господь читання магапрабу почав пояснювати вірш, не торкаючись дев'яти пояснень, які дав батачаря. 194. У вірші Атмарама. Одинадцять слів. І ши читання Магапрабу пояснив одне по одному кожне з них. Пояснення. Слова у вірші Атмарама це Атмарамаха, ча, Муная, Ніргрантха, Апі, Урукраме, Курванті, Агайтуким, Бактім, Ітхам, Бута, Гуна та Гарігі. 195. Господь читання Магапрабу брав окремо кожне слово і сполучав його зі словом Атмарама. Так він дав. 18 різних тлумачень слова Атмарама. 196. Багавантанграсактитанрагунаган ачинтябратинер надая катан шечитання Магапрабу сказав. Верховний Богособа, його різноманітні енергії та його трансцендентні якості мають незбагненну могутність. Повністю пояснити їх неможливо. 197. саддя саддан чадан, садан етине горе сидга садакераман. Ці три аспекти приваблюють розум досконалого шукача, зануреного в духовну діяльність і перевершують усі інші прояви духовної діяльності. Пояснення. Духовну діяльність відмінно від бхакти йоги розбивають на три категорії Умоглядні розумування вчених дослідників у «г'яна Сампрадаї, корисливу діяльність звичайних людей, які дотримуються ведичних приписів, та діяльність трансценденталістів, що цураються відданого служіння. Ці категорії мають багато різних розгалужень, але верховний богособа своїми незбагненними енергіями і трансцендентними якостями приваблює розум шукача на шляху і карми, і г'яни, і йоги, і інших. Верховний Господь сповнений незбагненної могутності, що пов'язана з його особою, його енергіями та його трансцендентними якостями. Усе це дуже приваблює серйозного шукача. Через те Господа називають Кришна Все привабливий. 198. Саме Кадісукадева Праман Ей Матанана Арата Коренавякен пояснив смисл вірша, навівши приклади шукадеви госамі та чотирьох ріші. Санаки. Санатани і санандани. Так Господь показав різні значення і розуміння вірша. Пояснення. Все привабливість Кришни доводить життя чотирьох ріші, і шукадеві госвамі. Вони всі були звільнені душі, однак привабились до якостей та ігор Господа. Тому в писаннях сказано. Мукта апілілая віграхам критта багавантам Баджанте. Навіть звільнені особи приваблюються до Ігор Крішни і беруться до відданого служіння йому. Читання Шритамрита, Маддя 24. 112. Від самого початку свого життя Шукадев Госамі і четверо кумар, яких називають Чотохсана, були звільнені особи, що усвідомили свою сутність і перебували на рівні Брамана. Проте вони привабились до якостей Крішни і взялись до служіння йому. Четверо кумар привабились до пахощів квітів, піднесених лотосовим стопам Крішни, і так стали відданими. Шукадев Госамі з ласки свого батька В'ясадеви почувши Мадбаґватем і таким чином, привабившись до Крішни, став великим відданим. З цього випливає, що трансцендентне блаженство, яке відчувають у служінні Господові. Мусить бути вищим за Брамананду. Блаженство, що його дає усвідомлення без особистісного Брамана. 199. коре Апанадикар. Вислухавши пояснення вірша Атмарама з вуст Чатані Магапрабу. Сарвабома Батачаря був вражений. Він зрозумів, що Господь Ши читання Магапрабу це Сам Кришна, власною особою, і тому став себе проклинати. 20. Иготосат Кришна Муїна данія Магапарада койну Гарвіта Гоїя. Воістину, чайтання Магапрабу, це сам Господь Кришна. Не знаючи, хто він, і дуже пишаючись своєю освіченістю, я вчинив багато образ. 201. Атманіндакорілойла прапорасаран кріпа карібаритаве праборгойламан, коли соробам батачар'я засудив себе як грішника і віддався під притулок Господа. Господь забажав пролити на нього свою милість, даруючи йому свою милість, Шичатані ні магапрабу проявив чотири руки і дозволив йому побачити свою форму вішну. Спочатку, шичатані магапрабу, показав йому чотири руку форму. А тоді постав перед ним у своєму предвічному образі Крішни з тілом темного кольору і флейтою біля вуст. Коли Сарабома Батачаря побачив образ Господа Кришне, що проявив читання Магапрабу, він одразу ж простягся перед Господом в поклоні, а тоді встав і зі складеними руками почав підносити молитви. З милості Господа. Саробом і відкрились усі істини, і він зрозумів важливість повторення святого імені і повсюдного поширення любові до верховного Бога. 206. За якісь хвилини Саробом Батачарі склав сто віршів, навіть бріхаспаті жрець на райських планетах не зміг би складати вірші швидше. Пояснення. Книжка зі ста прекрасних віршів, які склав Сарабом Батачар'я, називається Сушлока Шатака. 207. Почувши ці сто віршів, шечитанні магапрабу, радісно обійняв Саробому Батачар'ю і того одразу ж переповнили почуття екстатичної любові до верховного Бога. І він знепритомнів 208. кампа тарагарі». «Наче гая пари, правопада Від екстазу любові до Бога у батачарі текли сльози, і тіло ціпеніло, проявляючи екстаз, він потів, тремтів і здригався він то пускався в танець, то співав, то плакав, то кидався на землю, намагаючись доторкнутись до лотосових стіп Господа. Коли Сарабома батачар'я впав у такий екстаз, гопіната Чар'я дуже зрадів. Побачивши цей танець батачарі, усі супутники шечетані магапрабу почали сміятись. Копіна тачаря сказав Господу Четані Магапрабу, Повелителю, це з Рабомою Батачар'єю з твоєї ласки. Шечетання Магапрабу відповів: Ти відданий через те, що він спілкувався з тобою, Господь Джаганатха пролив на нього милість. Після цього шечетання магапрабу. Почав вгамовувати батачарю, і коли батачар'я заспокоївся, він почав підносити Господові численні молитви. Саробома батачар'я сказав: Любий пане, ти врятував весь світ, але це не дуже велике звершення, однак ти врятував також мене, і це вже звершення дивовижної сили. Начитавшись надто багато книжок з логіки, я отупів і через те став схожим на шматок заліза. Однак ти розтопив мене, і з цього видно, що твоя могутність незмірна. Вислухавши молитви, які підніс рабом батачаря, читання магабу повернувся до своєї оселі, а батачаря через гопінату Ачарю запросив Господа на обід. Наступного дня, рано вранці. Шитання магаправу пішов до храму подивитись на Господа Джаганату і побачив, як Господь прокидається від усну. Священик у храмі подарував Господу гірлянди і прасад, запропоновані Господові Джаганатці. Читання магапрабу це дуже втішило. Обережно зав'язавши прасад і гірлянди в край одежі, читання магапрабу поспішив додому саробоми Ватачарі. Він прийшов до батачар'яного дому перед самим сходом сонця, якраз коли батачар'я вставав з постелі. Встаючи з ліжка Сарабама батачаря, виразно промовив Кришна, Кришна. Почувши, що він повторює святе ім'я Крішни, Господь чайтання був дуже задоволений. Батачар'я зауважив, що на дворі стоїть шичатання магапрабу, і, квапливо кинувшись до нього, став підносити його лотосовим стопам молитви. Батачар подав господові килимок, і вони обидва сіли на нього. Після того, шича тані магапрабу, розв'язав просад і дав його батачар'ї в руки. Батачаря ще навіть не почистив зуби, не умився і не виконав свої ранкові обов'язки. Однак він дуже зрадів, отримавши просад господа Джаганатхи. З милості ший тані магапрабу, сарвабома батачар'я докорінно позбувся розумової зашкрублості. Він прочитав два наведені далі вірші і з'їв принесений йому просад. 225. Шушкам парішетам вапі, нітам ва, дура, дешатага, прапти матрина боктав'ям натра вічарана, батачаря сказав. Мга просад від Господа слід з'їсти, відразу отримавши його. Навіть якщо він засохлий, зіпсований чи принесений з далекої країни. Не слід звертати увагу ні на час, ні на місце. 226. Прасад Господа Крішни Добропорядна людина повинна з'їдати відразу ж, як його отримує. У цьому не слід вагатись. Тут не діють правила щодо місця і часу, це наказ Верховного Богоособи. Ці вірші взято з Падмапурани. 227 Декі Анandіта Хойла Махапрабураман премавішта Виштахоя Право Койла Побачивши це, читання Махапрабу був дуже задоволений. Його огорнув екстаз любові до верховного Бога, і він обійняв сраобому ботачарю. Дуїджане дори дунге Корін Прабубритиа Дунга спарше Донгар Пулеман Господь і його слуга обійняли одне одного і почали танцювати. Просто доторкнувшись одне до одного, вони відчули екстаз. Вони танцювали і обіймались, і в їхніх тілах стали проявлятись ознаки духовних почуттів. Їх зрошував піт, вони тремтіли і плакали. Господь в екстазі сказав 230. Аджімуй, анаяси джініно трибуван, аджі вайкун вайкунта арваган. Шичатання Магапрабу сказав. Сьогодні я без зусиль завоював три світи, сьогодні я піднісся до духовного світу. Пояснення. Тут, у небагатьох словах, описано мету, що становить досконалість людського життя. Людина повинна піднятись вище за всі планетні системи матеріального всесвіту, проникнути крізь оболонку Всесвіту, і досягнути духовного світу, що відомий як Вайкунталока. Вайкунталоки являють собою різноманітні духовні планети, що плавають у Брамаджоті безособистісному сяйві Господнього тіла. Дехто прагне піднятись на ту чи іншу райську планету в матеріальному світі, наприклад, на місяць Сонце чи Венеру. Але той, хто сягнув висот у свідомості Крішни, не бажає залишатись у матеріальному світі навіть на вищих планетних системах. Він Воліє проникнути через оболонку Всесвіту і досягнути духовного світу. Там він може залишитись на одній із планет Вайкунти. Однак віддані, що живуть за настановими Шічатані Магапрабу, прагнуть досягнути найвищої духовної планети за назвою Голока Вріндавана обителі Господа Шикрішне та його вічних супутників. 231 мора ПУРНА Хойла Сарва Билаш, Сарва БОМЕР Бомергойла, ПРАСАДЕ ВІШВАС Далі читання Магапрабу сказав. Я думаю, що сьогодні збулися всі мої бажання, бо я бачу, що Сарвабома Батачаря розвинув віру в Магапрасад Господа Джаганати. Воістину, ти сьогодні без вагань віддався під захист лотосових стіп Крішни, і Кришна беззастережно явив тобі свою ласку. Дорогий Батачар'я, батачарі, сьогодні ти звільнився від матеріального рабства тілесних поглядів на життя, ти розрубав кайдани ілюзорної енергії. Аджі Кришна прапті Дьогя Гойла Томарман, Вейда Дарма Ланги койле, Прасада Бакхан. Сьогодні твій розум став придатним для того, щоб отримати притулок лотосових стіп Кришне. Тому що, незважаючи на певні ведичні приписи, ти зразу ж з'їв рештки піднесеної Господу їжі. Дхарма засади Лангі, переступивши 235. Ешам саеша багаванда я едананта сарват манасрита падо единир великам те дустарамати таранти чадева майям найшам мама хамитидхи свасригала бакшье. Коли людина беззастережно віддається під захист лотосових стіп верховного Бога особи, безмежно ласкавий Господь проливає на неї свою безпричинну милість. Завдяки цьому вона може перетнути Нездоланний океан невігластва, ті, чий інтелект скерований лише на тіло, ті, хто думає, Я тіло, годяться на їжу для собак та шакалів. Верховний Господь ніколи не дарує своєї милості таким людям. Пояснення. Верховний Господь ніколи не дарує благословення тим, хто тримається тілесного світогляду. Кришна чітко наказує в Багавадгіті 18.66 Покинь усі різновиди релігії і просто віддайся мені. Я звільню тебе від усіх гріхів. Не бійся. Вірш, який зацитував Чайтані Магапрабу. Шимат 2, 7, 42, пояснює значення слів і Кришни. Кришна дарував свою безпричинну милість Арджуні. Щоб звільнити його від тілесного світогляду. Кришна робить це на самому початку Багаватгіти 2.13, коли каже коумарам. У цьому тілі є власник не слід вважати тіло за самого себе. Це перше повчання, яке відданий повинен засвоїти. Той, хто дивиться на світ з тілесного рівня свідомості. Нездатний пізнати своєї істинної сутності і взятись до любовного, відданого служіння Господові. Не піднявшись до трансцендентного рівня, годі сподіватись безпричинної милості Верховного Господа і перетнути широкий океан матеріального невігластва не вдасться. Господь Кришна підтверджує це в Багавадгіті 7:14 Мам ей. Не віддавшись лотосовим стопам Крішни, нічого надіятись на звільнення з пазурів маї ілюзорної енергії. У Шіман Багватам 10.2.32 санясі Майваді, які помилково вважають себе звільненими від пазорів Маї, названі вімукта маніна. Насправді вони не звільнені, але думають, що звільнились і стали самим нараяною. На поверховий погляд, здається, ніби вони пізнали, що вони не матеріальне тіло, а духовна душа, проте вони нехтують обов'язком духовної душі служити верховній душі. Тому їхній інтелект все ще покриває скверна. Поки інтелект не очищено від скверни, за його допомогою не вдасться збагнути, що таке відане служіння. Відане служіння починається тоді, коли розум, інтелект і его цілковито очищені. Санясі Маєваді не очищують свого інтелекту, розуму та его, і тому не можуть взятись до служіння Господові чи сподіватись безпричинної милості Господа. Хоча, силою суворих аскез, вони підіймаються на дуже високий рівень, вони і далі ширяють у царині матеріального світу, не маючи благословень лотосових стіп Господа. Іноді вони піднімаються до всяйва брамана. Але їхній розум не очищений остаточно і тому їм доводиться повертатись до матеріального існування. Кармі цілковито перебувають на рівні тілесних уявлень про життя. І гіані, хоча теоретично розуміють, що вони не тіло, також не мають знання про лотосові стопи Господа, тому що приділяють надмірну увагу без особистісному аспекту абсолютної істини. Через це і кармі, і гьяні не заслуговують милості Господа і недостойні стати відданими. Отже, Наротанда Астакур каже Кармаканде гянаканда, Кевала вішера банда, ті, хто став на шлях кармаканди, корисливої діяльності, і гьянаканди наукового розумування про трансцендентне, просто їдять із отруєних чаш. Вони приречені залишатись у матеріальному світі життя за життям, аж поки віддадуться під захист лотосових стіп Крішни. Це засвідчує Шімат Гіта 7.19. Той, хто після численних народжень смертей здобув істинне знання, віддається мені, зрозумівши, що я.

Сказавши це, Сарабомі Батачарі шичатані Магапрабу повернувся до своєї оселі. Від того дня батачарія став звільненою особою, бо його оманна пиха була розбита. Відтоді Сарабома Батачаря не знав нічого, крім лотосових стіп Господа Чайтані Магапрабу, і міг пояснювати явлені писання тільки у світлі відданого служіння. Побачивши, що Сарабома Батачар'я твердо став на шлях. Чиння вайшнавізму, Чаря, його швагер, почав танцювати, плескати в долоні і вигукувати Гарі, гарі!». Наступного дня батачарія вирушив до храму господа Джаганати, але, перед тим як дійти до храму, збочив і пішов побачити читаню магапрабу. Побачивши господа читаню магапрабу, батачаря шанобливо простягнувся на землі в поклоні. Піднісши до Господа різні молитви, він з великим смиренням заговорив про свій колишній неправильний умонастрій. 241. Бактісадан Шешта Сонітегойламан, прабупадеса Койла намасан Кіртан. Після того батачар'я запитав читання Магапрабу, Який елемент найважливіший у віданому служінні? Господь відповів, що. Найголовніший елемент це повторення святого імені Господа. Пояснення. У відданому служінні є дев'ять складників. Вони перелічені в дальшому вірші з Багаватом 7.5.23 слухати про велич Господа, уславлювати його, пам'ятати про нього, служити Його лотосовим стопам. Поклонятись йому в храмі, підносити йому молитви, бути слугою Господа, бути його другом і повністю віддавати себе його лотосовим своїм стопам серват Мініведена це дев'ять методів відданого служіння. У нектарі відданості ці дев'ять методів описано в розгорнутому вигляді так, що виділено вже 64 елементи відданого служіння, коли Саробома Батачаря запитав Господа про те, який елемент Найважливіший, що читання Магапрабу одразу ж відповів, що найважливіше це повторювати святі імена Господа. Гари, Кришна, Гари, Кришна, Кришна, Кришна Рама, Кришна, Рама, Рама, Рама Рама, На доказ свого твердження він навів подальший вірш із Бриган Радія Пурани. 38 глава, 126 вірш. Харирна магарирана магарирна Майвакевалам. За цієї епохи чвар і лицемірства. Єдиний спосіб звільнитися це оспівувати святі імена Господа. Немає іншого шляху. Немає іншого шляху, немає іншого шляху. Пояснення. Люди цієї епохи дуже занепалі. І тому їм досить просто повторювати магамантру Гари Кришна. Так вони можуть позбутися тілесного світогляду і стати гідними того, щоб віддано служити Господу. Взятись до відданого служіння Господу можна, тільки очистившись від усього забруднення. Це підтверджує Багават Гіта, 7.28. Особи, які діяли доброчесно у попередньому житті і у цьому, і цілковито очистились від наслідків гріховної діяльності, звільнюються від оманливої двоїстості і беруться рішуче служити мені. Декого дивує серйозність, з якою молоді чоловіки та жінки беруть участь у русі свідомості Кришни, відмовившись від гріховної діяльності, відрікшись. Незаконних статевих зносин, припинивши вживати дурманні речовини, їсти м'ясо та грати в азартні ігри, і, строго дотримуючись вказівок духовного вчителя, вони очистились від усієї скверни, тому вони можуть повністю присвятити себе на віддане служіння Господові. За епохи Калі Гаррі Кіртон дуже і дуже важливий. Важливість повторення святого імені Господа пояснена в подальших віршах із Шімад Багватам. Dvanajst tri petdeset odin petdeset dva Kaler Dosanide Rajan Astie Hekomahan Guna Kirtanadeva Krishnasya Mukta Sangaparam Rajet Kritejad Deto Vishnum, Treta Jam Jato Makai Dapare Paricharja Jam Kala Tatari Kirtanad Epoh Kalijevlaj soboj ocean vad. Але її найважливіша особливість це те, що в цей час можна звільнитись від усього забруднення і стати достойним увійти в царство Бога, просто повторюючи магамантру Гари Кришна. Саме усвідомлення, якого в епоху саття досягали медитацією, в епоху трета принесенням всіляких жертв, а в епоху Двапара – поклонінням Кришні, в епоху Калі можна досягнути, просто повторюючи святі імена Гари Кришна. 243. Шри Чатання Магаправу дуже докладно пояснив цей вірш Гарернама із Бріган Нарадія Пурани. І Сарабом Батачар'я був вражений його поясненням. 244. Гопіната Чаря нагадав Саробом Батачар'ї Дорогий Батачар'я, те, що я тобі провіщав, тепер сталося». Пояснення. Раніше Гопінатача Казав Сараобомі Батачарі, що коли батачарія отримає благословення Господа, то він цілковито зрозуміє трансцендентний процес відданого служіння. Тепер це провіщення збулось. Батачарія повністю прийняв вчення вайшнавізму і дотримувався його засад природно, без примусу. Тому в Багавадгіті 2.40 сказано: Свалпам баят» просто виконавши невелике віддане служіння. Можна врятуватись від найбільшої небезпеки. Саробома Батачаря перебував у величезній небезпеці, тому що перетримувався філософії майовади. Так чи інакше, стикнувшись із Господом Шичатані Магаправу, він став досконалим відданим. Так він вирятувався із страшної ями імперсоналізму, кланяючись Ачарі, Батачарія сказав. Ми родичі, і ти віданий, і тому з твоєї ласки Господь пролив на мене милість. Ти віданий найвищого рівня, а я гибію у пітьмі логічних мудрувань. Господь дарував мені своє благословення завдяки тому, що ти з ним у близьких стосунках. 247. <плес> Ці смирені слова дуже втішили шича танню магаправу. Обійнявши Баттачарію, він сказав. Зараз сходи до храму, подивись на Господа Джаганату. Джагаданда дамодар дуїсангилая Горе айла батачаре Джаганата декія. Відвідавши храм Господа Джаганати, Сарабома Батачаря повернувся додому з Джагаданандою і Дамодарою. Батачаря приніс велику кількість чудових наїдків, залишків їжі, яку благословив Господь Джаганата. Весь цей просад він доручив своєму брамані слузі і Джагадананді з Дамодарою. Сарабома Батачаря написав на пальмовому листку два вірші, віддавши цей Пальмовий лист Джаґананіпрабу, батачарі попрохав передати його ший чатані магаправу. Після того Джагадананда з Дамодарою повернулись до ший чатані Магапрабу, принісши йому просад і пальмовий листок із віршами. Але Мокундадата взяв цей пальмовий листок із рук Джагадананди ще до того, як він передав його ший чатані магаправу. Мокудадата переписав ці два вірші на зовнішню стіну будинку. Після цього Джагадананда взяв. Листок від Мукунедати і передав господеві читанні магаправу. Щойно Господь читання Магаправу прочитав ці два вірші. Він відразу порвав пальмовий листок. Однак усі віддані прочитали ці вірші на стіні на дворі і зберегли їх у своїх серцях. Ці вірші звучать ось так 254. Сишартам ейка поруша Пурана, Сри Кришна Чайтанне Шари Радари, Крипам Будир Ястамахампрападді. Я приймаю притулок Верховного Бога Особи, Шри Кришне, що зійшов у образі Господа Чайтані Магапрабу, щоб навчити нас істинного знання, віданого служіння собі і відреченості від усього, що не сприяє свідомості Кришни. Він зійшов тому, що він океан трансцендентної милості. Я віддаюся його лотосовим стопам. Цей і наступний вірші вміщено у Чайтання Чандродайнатаці 67475 Шрі Каві Карнапури 255. <клес> Авір бутаста сєпадара вінде гадам, гадам, лієтам чітта брінга. Нехай моя свідомість наче бджола, обере притулком лотосові стопи Верховного Бога Особи, що тепер з'явився як ши Кришна чайтання Магапрабу, щоб навчати давньої науки відданого служіння йому самому. Через вплив часу ця наука була майже втрачена пояснення. Господь Кришна каже в Багавадгіті 4.7. Коли десь занепадає релігія і зростає безбожність, тоді нащадку Барати я сходжу сам. Так було і з появою Чайтані Магаправу. Срід Чайтані Магаправу з'явився в цьому світі як приховане втілення Кришни, але його прихід. Засвідчено у Шімад Багвата, Магабараті та інших ведичних писаннях. Він з'явився для того, щоб в матеріальному світі навчати пропащі душі, що за цієї епохи калі майже всі прив'язані до корисливої та ритуалістичної діяльності і умоглядних розумувань. Через це виникла нагальна потреба відродити науку відданого служіння. Господь сам зійшов власною особою, прийнявши образ відданого, щоб занепале людство могло скористатися з Господнього прикладу. На завершення Багаватгіти, Господь Кришна радить повністю віддатись йому і обіцяє своєму відданому цілковитий захист. На жаль, люди впали так низько, що не можуть прийняти настанов Господа Кришна. Тому Кришна повернувся з тою самою місією, але здійснив її інакше. Як Господь Срікришна, Верховний Богособа, Він наказав нам віддатись йому. Але як Господь шитання Магапрабу, Він навчив нас, як віддатись Кришні. Тому Госвами прославляють Його Намо мо Магавада Кришна Господь Ши Кришна, це, безперечно, Бог особа, але Він не такий великодушний, як Шри Чайтання Магапрабу. Господь Кришна просто наказав стати його відданим манмана, Бхава матбакта. Але ший чатані Магапрабу на ділі навчав методу свідомості Кришни. Той, хто хоче стати відданим Господа Кришне, повинен спочатку віддатись під захист лотосових стіп Ши Чатані Магапрабу, ідучи слідами саробоми батачар'ї та інших піднесених відданих. 256. Бадекар ці два вірші, які склав Саробома Батачар'я, завжди звістуватимуть світові його славу, наче гучні звуки барабана, тому що ці вірші стали перловим намистом на шиї всіх віданих. Сарабома Батачар'я став щирим відданим Чайтанні Магапрабу. Він не знав нічого іншого служінням Господові. Батачаря повсякчасно повторював святе ім'я Срій Кришни Чайтані, що був сином Матері Шачі і обителю всіх прекрасних якостей. Повторення цих святих імен стало його медитацією. Одного дня саробом батачаря прийшов до Чайтані Магапрабу і, поклонившись, став декламувати вірша. Він почав читати одну з молитв Господа Брами із Шімат але в кінці вірша змінив два склади 261. TATENUKAM PAM SUSAMIK SHAMANO BUNJANA, IVAT MAKITAM VIPAKAM. HRID VAG VIBURH VAPUR BIR VIDA DANN AM ASTEGI VE ETA YO BACTIPA De SADAY BAC. БАТАЧАРЯ промовив Той, хто шукає твоєї милості? І тому терпить усі несприятливі обставини, що йому випадають через карму, створену його минулими вчинками, хто завжди виконує віддане служіння тобі своїм розумом, словами і тілом, і хто завжди схиляється перед тобою в поклоні, безсумнівно достойний кандидат на те, щоб стати твоїм безкорисливим відданим. Пояснення Повторюючи цей вірш із Шімат Бхагаватом 10.14.8, 14.8 Саровбама Батачар'я змінив мукті паде у початковому звучанні вірша на бакті паде. Мукті означає звільнення і злиття з безособистісним сяйвом брамана. Бакті означає трансцендентне служіння Верховному Богові особі. Баттачар'я здобув чисте віддане служіння і тому йому було не до вподоби слово «мукті паде», яке пов'язане з безособистісним аспектом Господа Браманом. Однак він не мав права змінювати слово ушімат Багватам, як йому пояснить далі Ші Чатані Магапрабу. Хоча Баттачар'я змінив це слово в екстазі відданості, ший читання Магапрабу цього не схвалив. 262. Правокоге мукти паде і хапапатахой, бактипаде кенепара, сай. Шичатання Магапрабу відразу ж вказав. У цьому вірші стоїть слово «Мукті паде, а ти змінив його на «Бакті паде. Що тебе спонукає до цього? 263. Баттачарекоге бхакти МУКТІ пал багават бактиви мукер ДАНДА КЕВАЛ. Сарбам Батачарі відповів. Пробудження чистої любові до верховного Бога, яке відбувається внаслідок відданого служіння, набагато вище за звільнення від матеріального рабства. Злиття сяйвом брамана це свого роду кара для тих, хто відкидає віддане служіння. Пояснення. У Браманда порані сказано Сідда лока стутамаса паре ятра травасанті, сідда брама кей магна, дайтяща гаріна хата. На сідалоці брамалоці живуть два різновиди живих істот: ті, кого вбив Верховний Богособа, коли вони були демонами в попередньому житті, і ті, хто дуже любить насолоджуватись безособистісним сяйвом Господа. Слово Тамасага означає оболонки Всесвіту. Всесвіт покривають шари матеріальних елементів, а за цими оболонками простягається безособистісне сяйво брамана. Той Кому судилось залишатись у безособистісному сяві Господа, втрачає нагоду служити Богові особі. Тому віддані вважають розчинення в безособистісному сяві брамана за свого роду покарання. Іноді думки деяких відданих зосереджені на злитті з сяйвом брамана, і через те вони потрапляють до сідалоки. Насправді це для них покарання за їхні безособистісні уявлення. З робом далі пояснює відмінність між Муктіпада і Бактіпада в наступному вірші. Батачарі провадив далі. Імперсоналісти, які не визнають трансцендентної форми Господа Срі Кришни і демони, які завжди ганять Господа і борються з ним, зазнають покарання, зливаючись із сяйвом брамана. Але такого не стається з тим, хто виконує віддане служіння Господові. Є п'ять різновидів звільнення. Салокя, саміп'я, саруп'я, саршті і саюджя. Салокя означає після звільнення з матеріального світу піднятись на планету, де живе Верховний Богособа. Саміп'я означає залишатись супутником Верховного Богособи. Саруп'я означає отримати чотирируку форму, що не відрізняється від форми Господа. САРШТІ означає отримати такі багатства, які посідає Верховний Господь. І Саюджя означає злитися з браманом сяйвом Господа, такі п'ять різновидів звільнення. 267. Салук ядичаридадигоєсевадара табка дачит бакта АНГІКАР Якщо це дає змогу служити Верховному Богові особі, чистий відданий іноді приймає такі форми звільнення, як салокя, саміп'я, саруп'я чи саршті, але ніколи не Саюджю. Саюджя Сунити Бактергоя Гринабой наракавантяву Сайуджя налой Чистий відданий уникає навіть чути про Саюджя Мукті. Воно викликає в нього страх і відразу. Насправді чистий відданий волів би радше піти до пекла, аніж злитися з сяйвом Господа. Пояснення. Шіла Прободананда Сарасваті співає Кайваллям наракааєте мета імперсоналістів злитися з сяйвом Господа нічим не ліпша за пекло. З п'яти різновидів звільнення перші чотири салокя, саміп'я, саруп'я і саршті, не такі небажані, тому що можуть створювати умови для служіння Господові. Однак чистий Відданий Господа Крішна відкидає навіть ці різновиди звільнення. Він прагне тільки служити Крішні життя за життям. Його не вельми цікавить припинення повторних народжень. Він просто бажає служити Господові, хоч би і у пекельних умовах. Тому чистий Відданий відчуває страх і відразу щодо Саюджя Мукті, злиття із сяйвом Господа. Це злиття становить собою наслідок образи проти трансцендентного любовного служіння Господові, і тому чистий відданий його аж ніяк не бажає. 269 Брама Ісварасаюдджа пракара Батачарів далі. Є два різновиди Саюджі Мукті злиття із сейвом Брамана і злиття із самим тілом Господа. Злиття з Господнім тілом ще відразливіше, ніж злиття з його сяйвом. Пояснення. На думку ведантистів Маєваді, найвищий успіх живої істоти злитися з безособистісним браманом. Безособистісний браман чи тілесне сяйво Верховного Господа називається Браммалока чи Сіддгалока. згідно з Брама Самхітою 540. <раз> Матеріальні всесвіти. Виникають із променів, які виходять із тіла верховного Бога особи. Йоги, які тримаються за сад патанджелі, визнають особистість абсолютної істини, але хочуть злитися з трансцендентним тілом Верховного Господа, таке їхнє бажання. Як найвищий владика, Верховний Господь легко може дозволити численним мільйонам живих істот зливатися зі своїм тілом. Джерело всього це верховний Богособа, Багаван. А сяйво його тіла відоме як Брамаджоті, Брамалока чи Сіддалока. Отже, Брамалока чи Сідалока це місце, де зібрані численні, подібні до іскор, живі істоти, невід'ємні частки Верховного Господа. Ці живі істоти не бажають підтримувати своє індивідуальне існування, і тому їм дозволено разом залишатись на брамалоці як. Незліченним атомічним часточкам сонячного світла, що виходить із сонця. Велике значення має слово «сідда». Сідгою називають того, хто пізнав сяйвобрамана і повністю усвідомив, що жива істота не матеріальний атом, а духовна іскра. Таке усвідомлення названо в Багавадгіті Брама Бутую. Живу істоту в зумовленому стані називають джіва Бута, тобто жива сила в матерії. Живим істотам Брамабута дозволено перебувати на Брамалоці чи сідалоці, але, на жаль, вони не задіяні у відданому служінні. І тому буває знову падають до матеріального світу. Це підтверджує вірш у Шімад Багаватам, що починається зі слів «є 10.2.32. Ці напівзвільнені живі істоти проголошують себе звільненими, але. Той, хто не задіяний у віданому служінні Господові, залишається забрудненим матерією. Тому таких живих істот названо вімукта манінах, і це означає, що вони помилково вважають себе за звільнених, хоча їхній інтелект ще не очистився. Хоча для того, щоб піднятись на рівень сідгалоки, ці живі істоти проходять через суворі аскези, вони не здатні залишитись там назавжди, тому що їм бракує ананди. Блаженства. Хоча ці живі істоти досягають рівня Брамабута і пізнають Верховного Богоособу в аспекті його тілесного сяйва, вони все одно падають через те, що нехтують відданим служінням. Вони не використовують належно те невелике знання про Верховного Богоособу, яке мають. Не досягнувши ананди чи блаженства, вони спускаються до матеріального світу насолоджуватись. Для того, хто досягнув справжнього звільнення, це безперечно падіння. Бакти вважають таке падіння рівноцінним падінню до пекла. Послідовники системи йоги патанджелі хочуть злитися з тілом Верховного Бога особи. Це означає, що вони не хочуть служити Йому, незважаючи на те, що знають його, тому їхнє становище навіть огидніше за становище тих, хто хоче злитися із сяйвом Господа. Ці йоги медитують на чотирируку Господню форму вішну, щоб злитися з його тілом. Система Патанджалі так описує форму Господа. Клеша -карма -ішвара". Верховний Богособа це той, хто не бере участі у сповненому страждань матеріальному житті. Йоги визнають вічність верховної особи в одній із своїх мантр. Сапур вешам калана каланаватчедат, ця особа завжди верховна і не зазнає впливу чинника часу. Отже, послідовники системи патанджелі визнають вічність Верховного Бога особи, але, на їхню думку, пурушата суннянам сурупачити вони вірять, що на рівні досконалості поняття Пуруші зникає. За їхніми описами чіті, шах, вони вважають, що коли істота досягає досконалості, вона не може залишатись особою. Тому ця система йоги відразлива, бо описує кінцеву мету як щось безособистісне. На початку ці йоги визнають Верховного Бога особу, але в кінці відкидають цю ідею, щоб стати безособистісними. Їм не пощастило найбільше з усіх. Бо, хоча вони й мають особистісну концепцію абсолютної істини, вони нехтують відданим служінням Господові і тому падають знову в матеріальний світ. Як згадано вище, про це каже і Шимат Бхагаватам 10.2.32. Аруя критча на парампадам тата патантя до надрита йшмаданграя. Через зневагу до лотосових стіп Господа ці йоги падають назад у матеріальне існування. Патантя Дха. Отже, шлях такої йоги ще відразливіший за шлях імперсоналістів. Цей висновок підтримує також Господь Капіладев у наведеному далі вірші з Сімад Багаватам 3 29.13. 0ке Сараштісаміп'ясаруп'яйка Томап'юта діаманам нагрігнанті вінамацева нам джана. Сарубам Батачарія зробив підсумок. Навіть коли чистому відданому пропонують усі різновиди звільнення. Він їх не приймає, він повністю задоволений служінням Господові. 271. Праву коге Муктипади рартагой, муктипада, сабде, сакшад і Шаракагой. Господь чи читання Магапрабу відповів Слово Муктипаде має ще одне значення. Муктипада це ім'я безпосередньо. Самого Верховного Бога особи. Усі різновиди звільнення містяться під стопами Верховного Бога особи. Тому його називають мукті пада. Є ще одне значення слова мукті. Це дев'ята тема. Звільнення, притулком якого є Верховний Бог особа. Пояснення. Господа Шрі Кришну називають також мукундою тим, хто дає трансцендентне блаженство, даруючи різні форми мукті. Шімад Бхагаватам розділений на 12 пісень і в 9-й описано всілякі різновиди звільнення. Але справжнім осереддям усіх описів мукті є 10 пісня, бо вся десята пісня присвячена Боговій особі Шрі Кришні, що становить 10-ту тему Шімат Бхагаватам. Обитель усіх різновидів мукті це лотосові стопи Кришни, і тому його можна називати мукті пада. 273. Згідно з цими двома значеннями я можу розуміти це слово як ім'я Крішне, сказав Чатані то Махаправу. Тож навіщо змінювати вірш? Сарабом Абаточар'я відповів, я не зміг прочитати вірша в такому вигляді. Хоча твоє пояснення правильне, так вірш читати не слід, тому що слово мукті пада двозначне. Слово мукті стосується до п'яти різновидів звільнення, але його пряме звичайне значення це злиття з Господом воєдино. Сам звук слова мукті негайно викликає відразу і страх, а промовляючи слово «бакті», ми природно відчуваємо в розумі трансцендентне блаженство. Почувши це пояснення, Господь розсміявся і з великою радістю міцно обійняв Сараобому батачарю. Та сама особа, яка раніше постійно вивчала і викладала філософію маєвади, тепер. Ненавиділа навіть саме слово мукті, таке можливе тільки з милості Шри Чайтанні магаправу. Розпізнати в якійсь грудці філософський камінь не вдасться доти, доки він своїм дотиком не перетворить залізо на золото. Побачивши рівень трансцендентного вайшнавізму Сарабоми Батачарі, всі зрозуміли, що Господь Чайтаня – не хто інший, як сам Кришна, син Нанди Гараджі. Після цього випадку всі жителі джаганата Пурі на чолі з кашемішою прийшли по притулок до лотосових стіп Господа. Пізніше я опишу, як Сароба Батачаря повсякчасно слугував Господові. Я з усіма подробицями розповім також, як досконало Сароба Батачаря, слугувавши читання Магапробу, коли частував Господа.

Той, хто з вірою і любов'ю слухає про ці ігри Господа Чайтанні Магапрабу, пов'язані із зустрічю з рабобомою Батачарією, дуже скоро звільниться від сіті умоглядного розумування та корисливої діяльності і дістане притулок лотосових стів Чайтанні Магапрабу. Shiruparagonada Padeja Rasha Chaitanya Ceritaмrita Kohe Krishna Dasa. Молячись при лотосових стопах Шірупи та ширагунатхи, завжди прагнучи їхньої милості, Я, Кришнадас, розповідаю розповідаю Чатання Чаритамриту, ідучи їхніми стопами. Так, закінчується пояснення Бхактіведанти до Чатання Чертамрити Мадьярили, 6 глави. Що описує звільнення Саробоми Баттачарі.